Добрий вечір. У прямому ефірі телеканалу ТВА. Сьогодні про головне. Говоримо про найголовніші події сьогоднішнього дня, 21 березня, а також всього тижня, що минає. Сьогодні у нас підсумкова тижнева 2,5-годинна програма з великою участю великих гостей, великої кількості експертів. Залишайтеся з нами протягом цього п'ятничного вечора на TVI. Але почну традиційно від наших новин, найпопулярніших новин нашого сайту tvi.ua. Україна підписала сьогодні політичну частину угоди про асоціацію з ЄС. Юлія Тимошенко ініціює створення штабу з реагування на агресію Росії. МВС затримало голову «Нафтогазу» Євгена Бакуліна. Після арешту його стало погано. Міноборони обіцяє евакуювати родини військових із Криму. Володимир Путін підписав закон про прийняття Криму до складу Російської Федерації. Більше новин читайте та дивіться на нашому сайті tvi.ua. Ну, почну з головної новини сьогоднішнього дня. Сьогодні у Брюсселі відбулося підписання політичного розділу угоди про асоціацію ЄС. Україна, глави держав і урядів 28 країн Європейського Союзу та керівники ЄС підписали в Брюсселі за участю українського прем'єра Арсенія Яценюка політичну частину угоди про асоціацію. Підписи під екземплярами документів поставили Яценюк, голова Європейської ради Герман Ван Ромпей, голова Європейської комісії Жозе Мануель Барозу і керівники 28 країн Європейського Союзу. Те, про що так активно повідомляв наш канал і за що боролися весь колектив нашого телевізійного каналу ТВА ще з листопада минулого року, сьогодні нарешті сталося. Поговоримо про це, що дасть Україні та українським громадянам підписання цієї угоди, а також про те, як врятувати українських громадян та українських військових з півострова Крим, будемо говорити з нашими гостями. Це Тарас Чорновіл, політик, народний депутат 3-6 скликань, Юрій Сиротюк, нардеп фракція «ВО Свобода», Віктор Мачук, представник громадського об'єднання «Третя Українська Республіка», Віталій Портніков, політичний експерт, публіцист, він трошки запізнюється, зараз буде в нашій студії, Геннадій Зубко, нардеп фракція «ВО Батьківщина», Володимир Цибулько, політичний експерт, і також наші колеги-журналісти, експерти Олександр Даньковський, редактор газети «Бізнес», Яніна Соколовська, головний редактор газети проєкту «Ізвєстія» в Україні, Віктор Шлінчак, керівник проєкту «Главком», і моя колега Анастасія Рава, журналіст TVI. Друзі, всім вам дякую. Відразу скажу, що ми ставимо традиційно по п'ятницях запитання до наших телеглядачів. Сьогодні ми запитуємо про те, до якого об'єднання має увійти Україна. І, будь ласка, Анастасію, тобі слово, які варіанти відповіді ми придумали для вас. Свої варіанти відповіді спочатку скажу, що ви маєте надсилати на номер 067-215-6666. І тож варіанти відповіді. Якщо ви вважаєте, що Україна має увійти до Європейського Союзу, будь ласка, надсилайте одиничку. Якщо до НАТО – двійку. Якщо і до Європейського Союзу, і до НАТО одночасно, то надсилайте три. Якщо ви думаєте, що Україна має залишитися нейтральною, то надсилайте четвірку. Також на цей номер ви можете надсилати свої думки, коментарі, відповіді на питання за допомогою СМС-повідомлень. Також нагадую, що на наші офіційні сторінці Facebook. Також таке саме питання, до якого об'єднання має увійти Україна, ми поставили. Там також чекаємо на ваші відповіді та коментарі. Ну, власне, про аргументи. Надсилайте нам свої аргументи, чому Україна має приєднатися до того чи іншого об'єднання, ну, або залишатися поза блоковою. Щоправда, варіанту митного союзу ми вже сьогодні, на жаль, не даємо в нашому підсумковому тижневому голосуванні. Ну, відразу запрошую до слова Тараса Чорновола. Будь ласка, до попітра. А давайте подивимося, поки ви йдете відео. Сьогодні морський тральщик Черкаси здійснив, на жаль, невдалу спробу вирватися з озера Донузлав. Він зайняв зараз оборону і залишається вірним присязі разом з десантним кораблем Костянтин Ольшанський. Про це українське радіо розповів командир корабля Черкаси Юрій Федаш. Давайте подивимося відео, як все відбувалося. Ось таким чином Черкаси намагалися відтягнути той корабель, який перекриває вихід з бухти, які росіяни затопили спеціально для того, аби українські кораблі не могли вийти з Донузлаву. Ну, на жаль, як кажуть, от, зачитай, кораблі Костянтин Ольшанський, Кіровоград, Чернігів пішли до причальної стійки. Це зараз що відбувається. За наказом командира бригади черкаси відмовилися виконувати наказ. Після цього командування ВМС відсторонило командира бригади і кораблі тимчасово зупинилися. Костянтин Ольшанський відійшов від причалу і став на якір. Однак через 3 години морський тральщик Чернігів все-таки пішов до причалу, щоб здати корабель. За ним пішов середньо-десантний корабель «Кіровоград». Вони не побачили підтримки країни-держави, розповів командир Черкас Юрій Федаш. Ви бачите на своїй картинці саме Черкаси, які намагаються ось цей потоплений російський корабель відтягнути. Трошечки їм все вдалося, але звільнити повністю вихід з Донузлаву, на жаль, ні. Ну і після цього ми, морський тральщик Черкаси, під пісні «Врагу не здається наш гордий варяг», пішов на вихід з озера Донузлави, спробував відтягнути один корабель, щоб здійснити собі
вихід, оскільки не вистачило потужності, почали рватися кінці, але десь протягом години ми відтягували корабель, ми попросили допомоги морського тральщика Чернігів, щоб можна було відтягнути вдвох, на що ми одержали відмову. Ну і поки Юрій Федаш повідомляє, що черкаси так і не підійшли до берегової стійки, вони кинули якір і знаходяться в акваторії ось цієї бухти маленької Донузлав. Пане Тарасе, що відбувається зараз з українськими військовими в Криму і чому бездіє українська влада? Сьогодні Турчинов заявив про те, що військові отримали чіткий наказ, на що військові відповіли, що насправді наказу, як діяти, в них немає. Знаєте, коли на все це дивлюся, ну хоч трошки, якісь хоч ознаки якоїсь боротьби, і то вона йде тільки від рядових, від офіцерів, не від командування, не від керівництва держави, але ті ознаки хоч якась маленька втіха. От зараз, може не популярно, це зараз російські вірші згадувати, а мені згадується одні з останніх віршів Марини Цвітаєвої, чеська серія, коли німці вступали в Чехію. І там одна з поезій, коли німецькі солдати переходять кордон, і один єдиний офіцер з 10 солдатами вийшов їм на зустріч, солдатів відпустив і відкрив чергу з автомата по німецькій армії, яка входила в Чехію. І останні стрічки, значить, війна все ж була, значить, страна так не здана. І далі там слава чеська є честь, і інші слова такого типу. Я не знаю, мені здається, це дуже болісне відчуття, але мені здається, що нас позбавили навіть такої честі. Країна, поки що частиною Крим, відверто зданий. Можна говорити, що завгодно, можна розказувати якісь історії. Було перше засідання РНБО в той момент, коли одна машина військової автоінспекції ще могла розвернути колону БТРів Чорноморського флоту. Всі ми це пам'ятаємо. Коли тільки появилися ті зелені чоловічки, ще не ідентифіковані з путінською армією. І тільки перші були моменти, ще не було ясності, що буде робити Росія, які їхні будуть дії, і в них, по-моєму, ще певності не було, що робити. Вони не чекали, що їм так відверто здадуться. Які поступили прикази? Не виконувати обов'язків, які виписані, чітко виписані статутами. Скласти зброю, скласти її заховати, виходити беззбройним, не піддаватися на провокації. Я вибачаюся, але колись це буде названо, дуже надіюся, чіткими словами, державна зрада. Я багато наговорив дуже жорстких слів з приводу того першого РНБО, з приводу того, що там нібито, за словами преси, я не був, свічку не тримав, була Юлія Тимошенко, про це вся преса писала, що вона туди пригналася. Я не знаю, яка там була її роль, але у мене такі відчуття, що Крим здавали Росії абсолютно свідомо. І з того, як поводилися силові структури, не тільки місцеві, а керівництво силових органів стосовно подій в Донецьку, Луганську і Харкові, в мене дуже болісне відчуття, що свідомо здавали крім Криму ще ці три області. Тому що, коли там відбувалося абсолютне захоплення влади, всі речі за кримським сценарієм, і ті туристи, і все інше, місцева міліція, кажуть, була ніби деморалізована, не дуже я вірю в цю деморалізованість, коли треба, вона відразу оживає, але ніякі сили ні з Києва, ні звідки перекинуті не були, цього ніби не бачили. Відверте відчуття здачі. Ну, це таке. Колись ми, я надіюся, дізнаємося всю правду, аудіозаписи, такі як правило, з таких засідань не горять. І хтось завжди робить резервні копії. Тепер, що стосується все-таки Криму. Давайте, дуже особливо ті, хто спочатку дуже багато говорив про те, що не піддаватися на провокації, тихенько сидіти, зараз розказують, як там ми повинні в Криму зберігати наших військових, що тільки вони там означають нашу присутність, ми виставляємо якісь ультиматуми. Давайте говорити правду. Крим ми втратили. Хай мене називають панікером, ми його втратили дуже надовго. Те, що ми не визнаємо і не маємо права визнати його російською територією, це абсолютно святе. Те, що ми маємо стежити, щоб жодна цивілізована країна світу його не визнала і піддавати обструкції кожну державу, яка піде на визнання такої анексії, фашистської абсолютно анексії, це є теж абсолютно безумовно. Але для себе ми мусимо розуміти, не де юре, але де факто Крим не наш і, на жаль, на дуже багато років не наш. Він повернеться колись до України, тільки чи я до цього доживу, чи мої діти доживуть, я не знаю. Дуже мало ймовірно, що це станеться за 2-3 роки, більше ймовірно, що за 20-30, можливо, і пізніше. Це тоді, коли та країна, яка сьогодні перетворюється з там Російської Федерації, дуже швидко пройшла стадію Російської імперії, зараз перетворилася на російську фашистську державу, коли ця країна почне розпадатися. Я впевнений, що вона колись розпадеться. Але я не серед тих телячих оптимістів, які вірять, що це от зараз станеться, от ми тут трошечки щось попогрожуємо, і вона розсипеться. Вона ще довго буде існувати і довго буде створювати загрозу для всього світу, але раніше Крим не повернеться. І тому мені здається, що сьогодні головне наше питання в Криму зводиться, власне, до двох речей.
І обидві вони носять дуже гуманітарний характер. Перше, зробити те, чого не зробили з гонором. Ще до 16-го числа можна було з гонором, з військовими стягами покинути військові частини і вивезти наші війська з Криму, розуміючи, що ми його вже втратили. Хоча пояснити це було б дуже важко, але ще можна було. Сьогодні їх треба просто якось вивезти, і головне вивезти звідти їхні сім'ї. А треба розуміти, що це контрактники, які живуть в Криму, які там багато хто там народилися. Їм же там жити через те, що вони не зрадили Україну і не перейшли на бік Росії, їм же там жити нормально, їхнім сім'ям не дадуть. Там сьогодні атмосфера психологічна мало чим відрізняється від Чечні чи від Абхазії. Цих людей треба звідти виводити, їх треба кудись виводити. Тих 7 мільярдів, які зараз виділені на озброєння. Знаєте, я не впевнений, чи в найближчому часі нам треба чекати атаки на сухопутну частину України. Я надіюся, що її в ближчому часі не буде. Тим більше, ну якби вона мала бути, якби мало бути приєднання нових територій, то напевне так би помпезно не робило одне приєднання Криму. Почекали б, зробили б ще помпезніше під кілька територій. Путін це очевидно готував собі. Довелося робити на одне. І тому очевидно, зараз ми поки що матимемо тільки період нестабільності, дестабілізації, провокацій, диверсій, дуже довгий період. І на цей період, на мій погляд, треба частину з тих грошей кидати на озброєння, тому що зброя – це дуже добре, але бойовий дух і віра в те, що країна тебе не зрадила, набагато важливіше. А на побудову хоча б кількох військових містечок, десь з нуля, десь на основі старих гарнізонів, по півдню і сходу України, для сухопутних сил, яких виводимо з Криму, на схід, для всіх інших, по тих бухтах біля Одеси, біля Миколаєва, біля Херсона, щоб ті люди змогли туди прийти на нормальне життя, біля великих міст, щоб їхні дружини, я закінчую, могли там працювати. І другий момент – це гуманітарний момент щодо біженців, в яких вже стає більше, і дуже скоро почнуться ще не біженці, а вже переселенці, яким просто там буде важко жити в бандитській атмосфері і в злиднях. І це, і плюс інформаційна політика. Сьогодні на Крим віщає Чорноморка. Я мав сьогодні честь бути в них через супутник. Сьогодні ми маємо можливість закидувати інформацію. Зараз там ніхто не хоче слухати таких програм. Там шау, там зазомбованість. Але пройде кілька місяців, ті, хто сьогодні кричать «Росія, Росія», почнуть трошки думати. Не швидко, але почнуть. Принаймні, щоб їм вернути десь людські відчуття всередині, в душі, мабуть, треба туди вести максимально нагнітаючу політику, як колись СССР це робив. З другого боку, Америка робила. Ми входимо в холодну війну, в дуже довгу холодну війну. І про це треба дуже серйозно сьогодні дбати. Друзі, дуже коротко, ваш коментар, Юрій Сиротюк. Що має зараз українська влада сказати тим морякам, які залишилися вірними присязі на Костянтині Ольшанському, на Черкасах морському тральнику, Феодосії, наша бригада морської піхоти? Дуже коротко. Ну, всяка історія має передісторію. Стан справ в Криму, і стан нашої армії в Криму, і стан сучасної анексії в Криму. Я не хочу щось розказувати про попередників, але те, що попередній президент, колись правою рукою якого був Тарас, зробив все для того, щоб Крим був зданий без бою, анексований, щоб армія була знищена, щоб армія була наспігована агентурою ФСБ, було зроблено. І очевидно, що ми, коли ми кажемо, що сьогодні влада щось не робить або робить погано, то ми маємо сьогодні українську владу, яка б вона не була. А на заміну її може прийти тільки путінська влада. І тоді ми в цій студії взагалі нічого не будемо робити. І тому ми сьогодні всі, суспільство, влада, не дивитися потрібно сьогоднішній день, а сьогодні всім підкріплювати обороноздатність, тримати бойовий дух, скріплювати нашу армію. А дуже легко, знаєте, стояти за спинами наших солдатів, казати, це зроблено не так, отут щось недороблено. В час війни, ви знаєте, як називаються люди, які стоять збоку. Немає зараз нейтральних. На нас пішов агресор. Це наша країна. Ми всі разом з народом стояли на Майдані. І сьогодні є найбільшим злочином знову ділити націю і державу, націю і владу. Сьогодні український народ має розуміти, що разом усі, незалежно хто де стоїть чи сидить, маємо захистити нашу країну. Маємо зробити необхідні кроки. Ми починали цю шахову партію, коли в нас на шахівниці було дуже мало шахів, і це все були пішаки. І очевидно, що ми об'єктивно цю першу фразу програємо. Тому зараз стоїть завдання. Так, ми програли першу битву, але ми мусимо думати, як виграти війну. Дякую. Всі зусилля спрямовувати, щоб виграти війну. Дякую, Юрію. Час. Віктор Мащук. Знаєте, по відношенню до тих військовослужбовців України, які зараз знаходяться в Криму, мені здається, що чесно було би зробити кілька речей, із них дві речі найпершими. Вища влада в Україні повинна вибачитись перед ними. Перестати розповідати нам про те, які герої там в Криму. А ми і так це бачимо.
І не їх робота розповідати. Про це нехай говорять журналісти, про це нехай говорять експерти. Їх робота була зробити так, щоб у цих військовослужбовців сьогодні не виникало питання, а що їм робити, а як їм відтягнути отого затопленого човна. Тому перше, потрібно просити у них вибачення. Друге, потрібно домовлятися, я не знаю, в який спосіб, але очевидно, що існують якісь контакти, домовлятися вже тепер не з Кримом, а з російською стороною, про те, як, в який спосіб дати їм можливість вийти звідти разом з своїм озброєнням, разом з своїми кораблями. Якщо ні, то дати їм можливість, так як це прийнято у військових, затопити ці кораблі, підірвати їх. Вони мають звідти вийти з високо піднятою головою. Потім їх забезпечити квартирами і всім іншим. Дякую. Але потрібно зберегти гордість у українських військових. Про гордість українських військових поговоримо після нетривалої реклами. Залишайтеся на ТВ. Продовжуємо сьогодні про головне, тиждень підсумки. Говоримо про головні події сьогоднішнього дня, 21 березня і всього тижня, що минає. Ми закінчили перед рекламою на тому, що сказати, як українська влада може підтримати чи дати наказ, який наказ має дати українським військовим, які заблоковані в Криму. Ось читаю повідомлення Юрія Федаша, командира морського тральщика Черкаси. Він каже про те, що вранці у п'ятницю написали рапорт на звільнення і зійшли з корабля два офіцери, один мічман і 9 людей особового складу. Залишився корабель з екіпажем, не в повному складі. Але ми разом з Костянтином Мовчанським продовжуємо тримати оборону, здаватися не збираємося. Кожен член екіпажа сказав, що не хоче в такій ганьбі, як здача, брати участь. Пане Геннадію, ваша думка, що має зараз, який наказ має дати центральна влада тим морякам і тим піхотинцям, і тим військовим, просто які знаходяться зараз в Криму? Ну, я думаю, що нам всім потрібно в першу чергу подякувати всім військовим нашим. І чітко сьогодні український народ розуміє, що є українська армія, яка згідно Конституції захищає інтереси саме держави України. Це перше. По-друге, я вам скажу, що сьогодні ніхто взагалі не очікував, що сьогодні, можливо, буде вести військові дії на території незалежної України з слов'янськими людьми. Ніколи не існувало доктрини війни з Росією. І тому ситуація, що наші військові опинилися в зручниках. Наші військові були разом з родинами, які поряд з ними знаходились. Ви зрозумієте, яка була непроста ситуація. Якщо б у нас, наприклад, були тільки військові, в військових частинах, в гарнізонах, вони могли б вести військові дії. Коли поряд є сім'ї, коли поряд є діти, коли це все, що утримує і вине, опиняється в заручниках, який наказ віддавати, на це потрібна і не тільки воля, на це потрібен і час, щоб це зрозуміти. Тому зараз я думаю, що буде прийнято рішення. Основне – це вивести родини сьогодні наших військових з Криму. Друге – що не залишати поки військові частини, організувати вахтовий метод несення служби, який можливий. Зараз я вам скажу, що, знаєте, самоорганізація – сама велика річ, і сьогодні село Вітіна, це біля Євпаторії, вже 14 родин наших військовослужбовців приїхали в Житомир. В понеділок приїжджають машини, які забирають їх речі, але військовослужбовці залишаються там до останнього наказу. І я вам скажу, для нас це гордість сьогодні – відчути кожному українцю, що є українська армія, яка стоїть до кінця. Ті люди, які написали рапорти, чи там залишили свої, так сказати, військовослужбовці, місце роботи. Це, знаєте, це питання їх присяги, це питання їх майбутньої відповідальності. Тому що 22 роки їм платили зарплату, утримували їх на службі для того, щоб саме в цей час вони змогли дати відповідь. Але та частина, яка опинилася в заручниках разом з родинами, потрібно зрозуміти, що ми не втратили людей. І це, мабуть, сьогодні важливо. Ми зробимо все, щоб сьогодні українські військові були разом з своєю державою і відчували дякую, себе в безпеці. Володимир Цибулько. Ну, ви розумієте, військові частини українські на півострові Криму комплектовані таким чином, що там 80% місцеве населення, контрактників. І фактично Росія розраховувала на громадянську війну. По суті, це була б громадянська війна, коли б українські військові почали кровопролиття. Там. Там був розрахунок на це. Далі. Військові частини були розкомплектовані, озброєння, частина озброєнь знята, набої, пальне, продукти харчування. Там фактично частини були в такому
ну, напівкомплектному стані. Там хіба 10 частин були ну, цілком приведені до... І то, їхні запаси дозволяли там триденний опір максимум. Тобто всі 4 попередніх роки Януковича робилося все для розкомплектування українських збройних сил. І вони досягли до... Фактично, що б ми не говорили на нинішню владу сьогоднішню, але за ці кілька тижнів вакуум заповнений, все, що можна відмобілізувати, відмобілізовано. Знаєте, скепсис давайте відкладемо на потім. Але зараз треба допомогти в цей дуже обмежений час, допомогти українській владі відмобілізувати все, що може рухатись, і стріляти і стояти на... Я розумію, але все одно я не розумію, чому, наприклад, командувач ВМС не віддав наказ українським кораблям принаймні залишити бухту Донузлав і вийти відкрите море для того, аби не бути заблокованим саме в Донузлаві. Коли його призначили, вже було заблоковано. Я вам можу сказати, ситуація прикордонники вивели. Це дуже була важлива ситуація, тому що план, стратегія нападу була, і той командуючий воєнно-морськими силами України, він здався і практично хотів здати весь генеральний штаб. І те, що затопили в перший день в Донузлаві кораблі, це була стратегія і був план. Наші просто кораблі не змогли вийти вчасно. Пане Геннадію, я все одно не розумію, для чого призначати зрадника, який вас зраджує на другий день після свого призначення. Цього відповіді на це запитання у мене немає. Яніна Соколовська, будь ласка. Знаєте, у зв'язку з вашим запитанням, я погоджуюсь з тим, що казав Тарас, що Крим віддали внаслідок змови, яка була в верхах. І коли ми кажемо, що українську армію демобілізовували 4 роки влади Януковича, це дуже оптимістичний сценарій. Бо мені здається, що всі 20 років йшла ця демобілізація. І коли колишній командувач аеромобільними військами, який 7 років служив в Криму, каже мені про те, що він всі 7 років доповідав міністрам оборони різним, про те, що треба зробити, щоб в нас зробили мобілізацію і наші війська були дієздатними, а йому відповідали, а з ким ти намагаєшся воювати? І не слухали його зовсім, то це все відбувалося 7 років, навіть на його пам'яті. Ще люди у Криму розповідають, що при зарплатні військових 1,5-2 тисячі гривень на місяць для них є дуже великим пропозиція росіян перейти під російський прапор за 4 тисячі гривень. Таке ж теж є. І я думаю, що Крим і, зокрема, Севастополь, вони стануть таким українським Перл-Харбором. І залишається тільки молитися, щоб жертви були моральні, матеріальні і не було людських. Віктор Шинчак, будь ласка. Насправді, я тільки що повернувся з іншого ефіру, і там було пряме включення з однієї з частин. І люди просили одне, дайте нам спокійно звільнитися, щоб ми не були зрадниками. Ми не хочемо взагалі вже, тут ми зараз, нам тут дуже весело в студії розповідати, що їм треба робити. І повірте, ваші вибачення їм не допоможуть. А люди кажуть, ми взагалі не хочемо не переходити вже на російську сторону, ні воювати за таку Україну, яка нас не підтримує. І це дуже великий моральний, дійсно, там здійснюється дуже великий моральний серйозний тиск. Ми прекрасно розуміємо, що це житті, поломані житті десятків тисяч людей. Це їх сім'ї. Це правильно сказали про контрактники. Контрактники приїжджали, дехто із них купляв за власний рахунок житло. От уявіть собі, що до вас приходять, завтра кажуть, так, у тебе тут квартира, вимітайся з цієї квартири, забирай своїх дітей з шкіл, із дитсадків, переїжджай, там, я не знаю, в Севастополь переїжджай і там живи спокійно. Як поводить себе зараз держава? Вона, перше, не дає чітких вказівок. От людина каже, ми пробуємо добу додзвонитися до Міністерства оборони, ми пробуємо вийти на вище керівництво, щоб вони нам дали хоча б якісь толкові вказівки, щоб вони нас відправили або прикомандирували до Одеського гарнізону, там до Київського, до інших гарнізонів, щоб ми могли не як зрадники приїхати, бо як ми зараз полишимо тут частини і приїдемо самостійно, приїдемо в Київ чи ще кудись, ми будемо зрадниками, ми будемо диверсантами. У нас немає жодного документа, на підставі якого ми могли покинути територію частини. Вони залишаються зараз фактично заручниками цієї ситуації. І він просив звертатися до журналістів, щоб
щоб зверталися ми до Міністерства оборони. Якимось чином повпливайте, будь ласка, чиновники, від яких це залежить, на те, щоб люди зрозуміли ситуацію, в якій вони перебувають. Олександр Даньковський, будь ласка, газета «Бізнес». Я редактор экономического издания, редактор отдела в экономическом издании, поэтому, думаю, смотреть нужно с экономической точки зрения. Прежде всего, и нам, и военным нужно осознать, сейчас Министерство обороны им ничем не поможет. А вот страна в целом может, как некогда Маннергейм в 44-м, если не ошибаюсь, году, объявил: «Дорогие финны, мы проиграли эту войну. Поэтому, чтобы не было дальнейшего кровопролития, мы складываем оружие, мы уходим». По моим ощущениям, Крым сейчас для наших вооруженных сил – это чужая территория, их не поддержит население. Поэтому им нужно пообещать нашим вооруженным людям на материковой территории материальную поддержку, дома, поселения, где деньги взять. Ну, например, обратиться в Международный суд с иском к России. Она ведь у нас отняла огромное количество имущества. Пусть арестовывают, есть, насколько я знаю, такие международные механизмы. Пусть в портах других государств арестовываются российские суда, в аэропортах российские воздушные суда. И за счет этих денег обустраивает жизнь и военных, и гражданских, которые захотят покинуть крымскую территорию. Они ее будут покидать и покидать, как уже здесь было сказано, надолго. Дякую, Тарас Чорновин, коротко, репліка. Ну, буквально коротенькі відповіді. Найперше, дійсно, військовим в Криму від того, що ми їх зараз хвалимо, ні холодно, ні жарко. Вони цього, мабуть, і не почують. Їм потрібна реальна вказівка, що вони мають робити. Вони її не отримали. Керівництво української держави, вибачте на собі, бреше, що воно дало ті вказівки. Тепер, що до правої руки, я не знаю, як там я був правою рукою Януковича, а чиєю правою рукою були ті, хто так гарно підіграли путінській пропаганді буквально позавчора. Під засідання Ради безпеки ООН. Ідеально, просто ідеально. Все, тепер тема, які в Україні пошили. Так. Тепер, що стосується взагалі ситуації нашої з Кримом. Ми повинні тут правильно, абсолютно, ми зараз його втратили. Показувати себе героїв і розказувати, що там герої стоять, вони довго там не вистоять. Ті, хто будуть стояти героїчно, тих просто зітруть. Давайте подумати, який моральний буде настрій в армії і кого вона буде захищати, коли сьогодні всі. Відкрийте Фейсбук, відкрийте, подивіться на коментах на будь-якому сайті. Зайдіть там, де часто військові обмінюються в своїх мережах. Що вони говорять? Вони говорять, що зрадили їх. Як вони себе будуть почувати, коли дозрадять тих хлопців у Криму? Коли їх з ганьбою виводять з частин? Коли вони не то, що не з парадом, з гонором, а йдуть невідомо куди, і ми навіть не бачимо, куди вони приходять, вони навіть не приходять в Україну. Давайте трошечки подумаємо не про ультрапатріотизм, тому що ми його програли, по-моєму, ще десь 26-го чи 27-го числа лютого. Якщо на рахунок того, що добре гарно стояти збоку і розказувати постфактум, я того числа те, що міг. Я не є сьогодні у владі, оскільки я умудрився з усіма пересваритися, через це дуже люблю вже занадто правду матку різати. Але там, де я міг, через які канали міг, і на те ж саме РНБО пробував закинути до тих знайомих, які там є, пробував у пресі теж говорити про те, коли тільки появилися під Верховною Радою Криму ті зелені чоловічки, що негайно треба виводити частини і негайно треба виводити кораблі з бухт. Це я особисто говорив. Чому цього не сказали ті, хто це мали казати? Мене могли не почути. Чому цього не сказали інші? Чому був призначений, правильно кажуть, зрадник, який завідомо був зрадником, а не отой віце-адмірал, якого Янукович звільняв через те, що в нього було патріотизму забагато? Кабаненко, по-моєму. Так. Чому не він був призначений? Тому що він не по квоті? Він партійну квоту не вписується, так? Силові структури за партійними квотами. Що може бути страшніше? Оце ціна нашої незалежності? Чи можна критикувати сьогодні владу? Давайте так. Якби Янукович для мене був досі хороший, напевне, я би саме в больові моменти не виходив туди, де кидали гранати. Але Янукович, слава Богу, сьогодні вже поза Україною, невідомо, чи я на цьому світі. Янукович став для нас всіх вже отим мірилом абсолютного зла. І зараз мене турбує вже не якесь гіпотетичне повернення Януковича. Його не буде. Мене вже й партія регіонів зараз не особливо турбує, тому що вона десь розвалена, вона буде перетрансформовуватися. Мене турбує, щоби нова влада, колишня опозиція,
яка не здобула перемоги. Люди на Майдані замість неї здобули перемоги, щоб ця нова влада не перетворилася в ту стару владу. Тому що шансів для цього аж занадто багато. Дякую, пане Тарасе. Це був Тарас Чорновіл. Будь ласка, займіть своє місце в залі. Запрошую Юрія Саротюка. Поки ви йдете, подивимося ще одне відео з чорного дня Академії ВМС України імені Нахімова. Він стався вчора. Над Академією підняли російські прапори, відповідно, українські прапори зняли з флагштоків. Ну і деякі українські курсанти після підняття російського прапора плакали і співали гімн України прямо на плацу. Давайте дивитися відео. Воєнно-морського училища. Так, частина курсантів просто не вийшла на плац, коли там піднімався прапор Росії. Про бойовий дух українських майбутніх моряків поговоримо після реклами. Залишайтеся на ТВ. Продовжуємо сьогодні про головне. Тиждень підсумки. Говоримо про події в Криму, а також про події в Брюсселі, де сьогодні було ухвалено угоду про асоціацію України та Європейського Союзу, політичну частину. І, ну, і зразу передам слово Анастасії Раві. Вона розповість, які результати попередні нашого голосування, до якого європейського або євразійського утворення нам краще вступати. Будь ласка, тобі слово. Дякую, Ігор. У нас вперше таке. Абсолютно рівно проголосували наші глядачі за всі варіанти. По 25% і за Європейський Союз, за НАТО, за ЄС та НАТО і за те, щоб Україна залишилася нейтральною. Нагадаю, що свої відповіді та смс-повідомлення ви можете надсилати на номер 067-215-6666. І декілька текстових повідомлень зачитаю, які нам надіслали наші глядачі. Слово «Незалежна Україна» для нас мало дає позитиву. Потрібно говорити «Вільна, європейська, сонячна, щаслива». Це притягує процвітання. Хай Путін забере Аляску. Бездарне командування. Невже не можна було вивезти кораблі до Одеси? Пропоную виставити рахунок Турчинову і Теніху за втрачене військове майно і техніку в Криму. Після промови Путіна у Кремлі на шабаш на честь анексії Криму лишається тільки написати «Мой путь» і почивати на лаврах. А уся його братія замість «Хайль Гітлер» волати «Хайль Вова», «Хайль Росія». Ну, тоді продовжуємо моніторити. Да, я просто не почув, коли ти закінчила читати смски. Пане Юрію, ви член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони. Як ви самі оцінюєте ось те відео, яке ми перед рекламою подивилися? Ну, це справді моральна травма для молодих хлопців, які тільки що закінчили школу, пішли вчитися на військових моряків, і вони вже в такому молодому віці бачать, як їхня держава, якій вони хотіли присвятити і хочуть присвятити все своє майбутнє, ось так просто зливає тих людей, які її захищають. Які знаходяться в Криму, які просто не знають в розгубленості, що їм зараз робити. Отже, товариство, ніякого зливання немає. Треба припинити мантри, зливаємо, відходимо, відступаємо. По-друге, так, нас привчали 23 роки, лиш би не було війни. Так нас привчали, що якщо ми здамо зброю, візьмемо в руки квіточки, будемо всім усміхатися, ніхто на нас не нападе. Ми сьогодні отримуємо жорсткий урок, жорсткий геополітичний урок. Слабких завжди б'ють. Міжнародно-правові гарантії в світі не працюють. І тому ми повинні зрозуміти, є орієнтація виключно на власні сили. Є точка тут і тепер. Так, ми програли битву. Але скільки б ми тут не плакалися, якщо ми нічого не будемо робити, ми програємо війну. А війну ми ще не програли. Я, як член Комітету нацбезпеки і оборони, можу чітко сказати. Так, Росія навіть зараз
здатна зробити агресію і анексію значної частини сухопутної території України. Але Росія, вигравши цю битву, і, можливо, ще пару наступних битв, ніколи не виграє війни. Росія ніколи в відкритому протистоянні збройному не вигравала в Україні. Окупувавши навіть маленьку частину України, Росія отримує страшну партизанку, не меншу, цього разу на Слобожанщині, на Донбасі, на півдні України, ніж було в 40-х роках на Галичині. Росія так само розуміє, вона то хоче Україну, але без українців. Тому треба думати, що нам робити з цієї точки, з місця тут і тепер. Отже, коли кажуть, що мало відмобілізовано українських солдатів, то я нагадаю, коли останнє проводилася в Україні часткова відмобілізація під час війни в Афганістані. Це останній раз проводилася часткова відмобілізація в армію. Система військкоматів зруйнована. Те, що ми проголосували і ухвалили рішення про відмобілізацію частково до армії 20 тисяч чоловіків першої категорії, тобто тих, хто бажає воювати, тих, хто має військовий досвід, тих, хто нещодавно був звільнений з лав Збройних сил України. А я нагадаю, що за останні 2 роки так званого псевдореформування з лав Збройних сил України було вигнано більше 20 тисяч офіцерів. Військових людей з військовою освітою, досить часто з бойовим досвідом. Зараз відмобілізація дозволиться повернути. Відродження Національної гвардії – це теж один етап до збільшення боєздатності країни. Ми це повинні робити. Зараз, сьогодні, я пробував зареєструвати законопроект про цивільну зброю. Очевидно, коли країна в нинішньому етапі не може армією своєю самостійно захистити націю, значить кожен солдат, кожен цього нації має стати солдатом. Ми сьогодні повинні дозволити цивільне використання зброї громадянами. Це вимога громадян. Наступне. Я сьогодні працюю з групою депутатів, експертів, цілими днями зустрічаюся з представниками військовими аташе інших країн Прибалтики, як вони планували захищатися від російської навали. Тому що, наприклад, в Естонії один батальйон, але в них є велика підтримка НАТО, але є загальна мобілізація населення. В нас в Україні немає резерву, не було резерву Збройних сил України. Значить, ми повинні зробити той резерв Збройних сил України, повинні відмобілізувати населення. Дійсно, що ми маємо? Ми маємо єдине. Ви кажете, це ганьба? Це не ганьба. Для мене це гордість, коли хлопці в оточенні під кулями співає «Ще не вмерла Україна». Значить, в нас є високий бойовий дух українського населення, значної частини українського населення. Сьогодні українські військомати не покривають усієї частини, бажаючих вступити в армію. Значить, ми повинні сьогодні розуміти, що робити з цими людьми. Значить, я сьогодні звернувся до виконуючого обов'язки президента, щоб військові частини сухопутні відкрили свої частини для можливості навчання людей, які хочуть навчатися. Ми повинні відродити систему мобілізації. Ми повинні... Сьогодні є цілі загони українців, які вже називалися місцевою самообороною, територіальною обороною, і які вже сьогодні захищають по факту Україну. От є в Чернігівській області на кордоні з Україною коли священник Московського патріархату, який зібрав колишніх своїх друзів, афганців, і вже зробив там батальйон територіальної оборони. Ми повинні, щоб держава створила законодавчі механізми, щоб це не були якісь лісові брати і бандити, а щоб це була частина організованого захисту населення. Тому сьогодні ми повинні не плакатися, що не зроблено. Росія мала таку величезну перевагу на першому етапі, що інакше не могло бути. Та війна, яку ми маємо, згадайте, те саме було з Польщею в 39-му році. Польща теж мала індивідуальні правові угоди з Францією, Англією. Але коли Німеччина і Радянський Союз ділили Польщу, то була дивна війна. Жодного пострілу з боку Німеччини і Англії. Ми теж це розуміємо. Ніхто за нас, крім нас самих, воювати не буде. Але ми так само маємо усвідомити, і Путін має усвідомити, що на Майдані відродилася козацька нація. Ми здаватися Путіну не можемо. Так, сьогодні є певна психологія в Криму. Я сьогодні говорив з Юрієм Федашем, який, ви кажете, з яким немає зв'язку. Є з ним зв'язок, є з кожним командиром зв'язок. Він каже, ну, як ми будемо стріляти? Ми, ну, не готові морально сьогодні стріляти проти тих хлопців, з якими ми вчора разом паради проводили. Я кажу, а ну давайте тоді думати над затопленням кораблів. І сьогодні, до речі, ви маєте зрозуміти, керівництво нашої держави. Бо політичне рішення ухвалює керівництво держави. Президент як Верховний Головнокомандуючий і парламент ухвалює рішення воювати, не воювати. А армія ці рішення виконує. Я згоден з Тарасом, що потрібні чіткі вказівки з усіма іншими нашій армії. Що потрібно негайно
не називати зелених чоловічків зеленими чоловічками, а це російські окупанти. Якщо війна йде з Росії, то негайно закрити кордон, негайно ввести візовий режим. Тому що Росія сама сказала, що вона вводить візовий режим. Вона ж нас попередила, а ми боїмося цього зробити. Сьогодні який день війни? Вже майже місяць війни. А наші оборонні підприємства далі посилають зброю, далі посилають системи наведення, далі просувають продукцію подвійного значення, далі надсилають на нашим ворогам. Відповідно, я так само сьогодні звернувся до «Укроборонпрому». Ми повинні припинити наші постачання по контрактам, а згодом розірвати контракти з російською стороною. Є святе правило – хочеш миру – готуйся до війни. Тому ми повинні все робити тільки тоді, коли ми станемо сильними, боєздатними, тільки тоді ми переможемо. Кожна війна має закінчення. В кожній війні є політичні цілі. Очевидно, який би не був божевільний Путін, він має якісь політичні цілі. І ми програємо війну не втратами чисельними, і навіть не втратами територіальними, тому що ми ніколи цього не визнаємо, і світ цього ніколи не визнає. А ми програємо війну, коли підемо на певні поступки Кремлю. Які це поступки? Сьогодні вже в Україні працює група таємно посередників від Путіна, які шукають зв'язків з вищим керівництвом країни. І ця група, вона має чіткі завдання, що вони повинні від нас домогтися. Вони будуть від нас домагатися федералізації, фактично конфедерації значних частин України, тобто знищення унітарного статусу України. Вони будуть вимагати від нас визнання державного статусу російської мови, фактично знищення державного статусу української мови на більшій частині України. Вони будуть вимагати від нас визнання подвійного громадянства, щоб громадянин Росії міг одночасно бути громадянином Росії, фактично втрати інституту громадянства більшої частини території України. Вони будуть вимагати від нас вічного позаблокового статусу, що фактично означає вічного перебування в Україні в тіні Російської імперії. Вони будуть вимагати від нас розширення мережі військової баш по території України. Не тільки в Криму, який вони вже вважають своїм де-факто, а на території півдня України, півночі України. Це політичні вимоги України, Росії. Ми повинні чітко сказати, що на жодну з цих вимог ми йти не будемо. Якщо ми не підемо на жодну з цих вимог, якщо ми будемо відмобілізовуватися, готові до війни, то ми цю війну не програємо. Тому що ви розумієте, єдине, що в нас станом на сьогодні є, це величезний дух українського населення. І ви ще раз кажете, це не ганьба. Бо цих хлопців 23 роки вчили, що русські – браття. Їм 23 роки казали, що у русських зарплата більша. Ви кажете, хлопців кинули. А ви згадайте японських солдатів, які на островах в Тихому океані до 60-х років без жодного наказу воювали за імператора, який вже склав свої, ну, який відрікся. Тому солдат дав присягу. Він мусить воювати. Сам лишився солдат, двоє солдат і так далі. Те, що ми не дали наказ стріляти в Криму, це теж правильно. Бо ми не хотіли масакри для наших солдатів. Ми не хотіли, хтось тут говорив про громадянську війну. Ми не хотіли цієї громадянської війни. Ми не воюємо як Жуков, умінням, числом, а не умінням. Ми розуміли це, і тому не було там цієї війни. Дякую, Віктор Шевчак, будь ласка. Пане Сиротюк, у мене одне запитання. А чому ви не поїхали до Криму, коли там почалися ці війни? Ви, як член комітету, чому ви не поїхали? І коли ви говорите про Росію, от скажіть, будь ласка, можливо, не зовсім тему, але до яких пір партія «Свобода» буде підігрувати постійно російському інформаційному полю? Партія «Свобода» не буде підігрувати російському інформаційному полю, але є... Всі побачили на цьому тижні, які ви робите речі, які потім використовуються проти України. Під час війни, якщо якийсь-небудь наш солдат зробить недобре якомусь підполковнику ФСБ Пантелеймонову, ну то це війна, війну не робить в білих рукавичках. Ви розумієте? І ніхто нікому не підіграє. Росія, кажуть зараз, що Росія почала війну, тому що відмінила закон Колесніченка-Ківалова. Але вона цю війну готувала багато років вперед. Вона тільки війська зосереджувала в районі Криму 6 місяців. Тому безвідносно від того, що ми кажемо, як ми кажемо, Росія завжди буде показувати нас чортами з рогами. Вона завжди буде вирізати. Ви ж теж бачили, як ми підіграли Путіну, коли Путін відкрив кримінальну справу, що нібито Олег Тягнебок разом з Дмитром Ярошем, разом з Дмитром Корчинським в 94-му році успішно воювали в Чечні. Тобто Росія, ладно, вигадати, що хоче. Дякую. Це Тарас війна. Тарас Чернив. І тому але на питання, чому ви не поїхали як народний депутат в Крим?
Дуже просто. Зустрічатися із тими самими людьми, яким ви кажете, що хай вони сидять там по скількись там років, до 60-го року чи до іншого. Віктор, а ви ж розумна людина, ви розумієте, чому я, депутат-свободівець, бандерівець, не поїхав до Криму? Наш комітет засідає в щоденному режимі. І ви ж розумієте, коли б я поїхав до Криму, я не боявся їхати до Криму, то казав, ось, нарешті, ці бандерівці приїхали, ось вони, подивіться, націоналісти. Тому ми вирішили на нашому комітеті, що ні Литвин не буде їхати, ні Кінах не буде їхати, буде їхати Кузьмук, який очолював військові частини в Криму, який буде говорити зі солдатами, якого сприймають ніби всі сторони. І без питань, я не боявся їхати до Криму, якби в цьому була доцільність. Але доцільність є моя, як законодавця. От сьогодні я був співавтором закону про Національну гвардію, який потрібний законопроект. Я автор законопроекту про цивільну зброю, яка сьогодні, на жаль, не зареєстрована, бо ще сильне мінтовське лобі в нашому парламенті, на жаль, і сильна п'ята колона, яка боїться озброєного українського народу. Зараз я готую закон про народний резерв. Я парламентар, тут моя війна. І я, Вікторе, не боюся їхати нікуди, повірте. Дякую. До нас приєднався Віталій Поршніков. Вітаємо вас. Я Ніна Соколовська, запитання до Юрія, але дуже коротко, у нас реклама. Я хочу все ж таки продовжити те, що казав Віктор, що якщо ви запрошуєте людей на війну, то ви маєте йти першим. І головнокомандувач має бути там першим, а не відмазуватись тим, що йому там щось віра вже не дозволяє. Вже такі теорії йдуть, що він то пастор, то диякон, і він не може воювати і запрошувати до війни. Це невірно і це неправильно. Бо якщо ви інших дітей кидаєте на війну, то ви маєте бути там із своїми дітьми теж. Тарас Чорноїв, будь ласка. Я особисто Юрія Сарацюка якраз маю найменше претензій, тому що те, що він робить як законодавець, це нормальні речі, і його законопроект про Національну гвардію на голову ліпший від того, який був проголосований Турчинова, тому що тут були дійсно нормальні акценти. Тепер але я маю дуже багато проти того, що він змушений говорити. Так от, я так розумію, що ми перемогли в Криму з ваших тез. Просто перемогли, ура! У нас все прекрасно, у нас колосальна перемога. Просто переможе ще. Другий момент. Що не мають вони зустрічати, ті солдати не мали би зустрічати з квіточками окупанта. А хто їм сказав зустрічати з квіточками окупанта? Вибачте, чому пограничники трималися до останку і вивели кораблі? Чому пенітенціарна служба, охорона тюрем трималася і сказала, ми вас розстріляємо, нам не поступило вказівок здавати зброю? Чому війська заховали зброю, тому що їм приказали заховати, тому що їм сказали з квіточками, з ромашечками зустрічати окупанта. На жаль, сказав міністр Тенюх чи керівник держави. Я не знаю, хто дав цю вказівку. Це було після того пам'ятного засідання РНБО. Перше засідання РНБО, про яке я дуже надіюся, колись буде достатньо багато інформації. Дякую, Тарасе. І відповідь на це запитання після нетривалої реклами. Залишайтеся на ТВ. На ТВ продовжуємо сьогодні про головне тиждень підсумки. Говоримо про результати сьогоднішньої зустрічі в Брюсселі. Ми нарешті підписали угоду про асоціацію з Євросоюзом, а також про події в Криму. Сьогодні і вчора кілька кораблів українського Чорноморського флоту підняли андріївські прапори. На жаль, кілька кораблів ще залишаються вірними українській присязі. Давайте послухаємо одне відео, подивимося. Володимир Путін сьогодні підписав закони про приєднання Криму і Севастополя до Російської Федерації, створив новий федеральний округ, а також призначив Олега Біла Венцева повноважным представником в Крыму. Давайте слухать. Сегодня мною подписано несколько указов, в том числе указ об образовании еще одного федерального округа, Крымского федерального округа, и назначен полномочный представитель президента Российской Федерации в Крыму, Булавинцев Олег Владимирович. У нас впереди много работы по адаптации Крыма, по его вхождению в правовую систему Российской Федерации, в экономику России, в социальную сферу. Я очень прошу депутатов Государственной Думы, Федерального собрания в целом, Совета Федерации. Мы вчера обсуждали эти проблемы с правительством. Сегодня говорили об этом на Совете Безопасности. Прошу депутатов обеих палат активно включиться в эту работу и сделать все, что от вас зависит, для того, чтобы этот процесс прошел не просто безболезненно, а прошел бы на пользу всей России и крымчанам.
Ну, ось так, Володимир Путін турбується про кримчан, нових громадян нової розширеної Росії. Пане Юрію, перед рекламою запитання від Тараса Чорновола. Чому не тільки закінчу? Чому дуже не було коротко наказу захищатися українським військовослужбовцям? І ще власне, чому був наказ не захищатися? І ще одне питання. Скажіть, а що, в Україні досі Янукович президент? О, до кого ви поставили це питання? Чому досі оборонсервіс там і Укрспецекспорт на Росію працює? Чому не закрита границя? Чому не закрите небо? Я не до вас маю претензії. Я, наскільки знаю, кілька тижнів назад була інформація, що ви з цим зверталися. У мене питання, то чому ця влада, я не кажу ваша, наша влада, бо вона для мене теж моя влада, чому вона на це не відреагувала? І щодо ганьби, те, що зараз відбувається, це гордість. А не такою буде ганьба. Ганьба буде, коли третина просто піде військовослужбовців і розчиняться в Криму і будуть затероризовані, третина вийдуть сюди до нас і не будуть зустрінуті, а третина або більше здадуться і приймуть присягу Росії. А цей процес сьогодні почався. Дякую, Тарасе. І коли цих хлопців, які заспівали ще не мера Україна, через два тижні ми не будемо бачити в Києві, тут в Суворовському училищі, з особливою повагою і пошаною. Чи в Суворовському Києві, чи в Героїв Крут у Львові. Дякую, Юрій Сарачук. Я ж жодним чином не висловився, що там ми досягли перемоги. Так як казав, що ми програли бій, треба виграти війну. Ну, всі з нас в дитинстві брали участь в бійках. І бували випадки, коли ми програвали. Ми можемо зараз плакати, ридати, обернутися і образитися на Путіна. А мусимо, зобов'язані стіпити зуби і битися. І ми це будемо робити. Так. А зараз говорити, буде, не буде ганьба, ми точно маємо собі сказати, що ми не здамося, що ми не будемо підписувати за жодних умов нові Переяславські угоди, що ми будемо битися, як це робили наші батьки, бо на Майдані ми відродили козацьку націю. І ми точно знаємо, і весь світ знає, що нас не вдасться перемогти. Та, я вже казав, це ж ми точно знаємо, будь-яка розвідка наша і американська каже, що сьогодні така стратегічна перевага російських військ на кордоні, що вони можуть здійснити анексію частини території України. Але утримати це неможливо. Тому наше завдання – зціпити зуби і працювати кожен день, не сіяти паніки, триматися купи. Погана влада – дамо по зубах Путіну, розберемося. Цей народ показав, що він вже будь-яку владу поставить на місце. Тарасе, ви ж це розумієте. Вже дякую. Віктор Мачук і потім Геннадій Зубко, будь ласка. Ви знаєте, мене дуже збентежили ваші спогади про японського солдата, який воював десь там до 60-го року. Я вам нагадаю наших земляків Вовняк. Так, я хотів сказати, що були інші приклади на нашій землі. Але я хочу звернути увагу, що це люди, які діяли за наказом. Той японський солдат отримав наказ воювати. Наші вояки теж мали відповідні накази. Мова йде сьогодні про те, що я ніяк не можу зрозуміти, чи ви не розумієте, чи ми не ті слова підбираємо. Влада винна в тому, що вона не дала зрозумілих наказів військовим. Військові – це такі люди, які за своїм вихованням, за своїм менталітетом не можуть діяти партизанкою. Партизанкою буду діяти я і будете діяти ви, коли сюди прийдуть війська з сусідньої країни. Військові кадрові мають діяти за наказом. Так от їм не дали наказ воювати, і тепер їм не дають наказ покидати свої військові частини. Вони волають про те, що витягніть нас звідси. Дякую, пане Вікторе. Дайте нам наказ. Я просто хотів би ще раз зазначити, ви, пане Вікторе, як представник нинішньої влади, чітко усвідомлюєте. Я представник нинішньої влади. Я чув, що ви претендуєте на голову адміністрації у нас. Ну, ви дуже глибоко помиляєте. Отже, дивіться, товариство, накази військовим дає верховний головнокомандуючий. Тобто завжди рішення, чи бере участь, воює чи не воює, ухвалює не армія, а ухвалює країна. Верховний командуючий виконуючий обов'язки президента, парламент вводить воєнний стан, і тоді солдати можуть воювати або не можуть воювати. Бо якщо... Для чого ви мені це кажете? Я вам казав, що Верховний головнокомандувач повинен просити вибачення і організувати виведення їх звідтіля. А ви розповідаєте про перемоги. Ви пропонуєте посипати голову піском. Давайте будемо далі посипати попелом. Тепер наступне. А звідки ви знаєте, що наказ не відданий? А я знаю, що наказ відданий. Є наказ. Такі військові не знають. Військові? Те, що я не знаю, це підбіди. В цій студії є військові. Знають військові. А чому ви впевнені, що військові інтернет, не знають? Подивіться записи, подивіться спілкування, подивіться звернення з військових частин. Вікторе, Віктор Слівчак правильно говорив. Ми, на жаль, сьогодні програємо величезну війну. Сьогодні ключова війна – це інформаційна війна.
Можна що хоч, бо там Путіна написати. А я переконаний, що ці хлопчики знають наказ. Є накази. І давайте не розказувати, є координація з армією, є зв'язок з армією, тільки накази таємні, не видаються впрот. Дякую, пане Юрію. Геннадій Зубко, будь ласка. Там, ви знаєте, мені дуже дивно взагалі наблюдати за цією ситуацією, коли 23 роки на Кримському півострові існували тільки російські канали, роздавалися російські паспорти, зомбувалися наші люди. На це не звертав ніхто уваги. Ніхто взагалі не думав про те, що може бути агресія. Розказував, що є сьогодні Будапештський договір, який підписаний по безпеку України. І коли дають зараз поради про те, що відбулося вже, знаєте, мені дуже дивно сьогодні взагалі наблюдати за тими людьми, які сьогодні повинні об'єднати націю навколо цієї проблеми. Українська влада, яка зараз тільки що отримала таку важку агресію. Ви що, не розумієте, що сьогодні практично Крим – це Брест 41-го року? Іде військова окупаційна операція. А ви зараз розказуєте, що віддали, що не віддали наказ. Ви зрозумієте, сьогодні питання – це не на дивані сидіти і віддавати якусь пораду. Сьогодні є накази, які віддаються, і військові їх отримують. Але питання – є заручники, їх родини, є сьогодні місцеве населення, яке абсолютно не підтримує цих військових. Це потрібно розуміти, тому що воно зазамбоване за 23 роки і є з російськими паспортами. І це є теж ситуація дуже серйозна. Дякую. Є сьогодні, якщо б сьогодні віддали наказ в перші дні вивезти від тіля кораблі, вивезти війська, ви перші б кричали про те, що це зрада, і кинули всі національні інтереси. Дякую, Володимир Сергійович. Пробачте, але потрібно трошки заспокоїтися. Або ви дійсно нас не чуєте. Коли ми з Віктором були депутатами, саме подібні речі тоді по Криму і по всьому, по Будапештському договору, я, зокрема, у себе в комітеті, ми вимагали і робили. Ми сьогодні не депутати, і то ми пробуємо щось сказати. Вам інші питання ставилися. Вам ставилися про конкретні накази, які були Тарас, абсолютно противоречні. Вони відомі вже ті накази. Дякую, пане Юрію. Будь ласка, займіть своє місце. І Володимир Цибулько, а потім Віктор Мачук. Коротке резюме щодо... Чи вже йти тут? Ні, будь ласка, з місця. Коротке резюме. От уявіть, гіпотетичний сценарій з кровопролиття. При ситуації, коли ми повністю не маємо ніякої переваги в інформаційному просторі в світі ніде, де образ України формується російськими ЗМІ або агентами впливу, не дай Бог почалося б кровопролиття, образ України як кровожерливої країни був би нам сформований 100%. В той час, що ми в цій ситуації боронили б свою територію. Розумієте? Подивіться зараз, як працюють російські державні інформаційники. Той інформаційний терор, який сформований, він не тільки на території Росії, по відношенню. Образ України спотворений нав'язується цілому світу. Слава Богу, що світ вміє реагувати на це. І ми бачили Раду безпеки ООН, кожне з засідань. Цей чуркінізм, це те, що ми маємо проти України, це тотальний чуркінізм такий. Дякую. Так. Віктор Мачук, будь ласка, до пюпітра, вам слово, а поки ви йдете, подивимося. Ми сьогодні зв'язалися з Іллею Пономарьовим, він депутат Державної Думи Росії, людина, яка єдина проголосувала проти приєднання Криму до Великої Федеративної Російської Федерації. Давайте подивимося, він розповідає, що відбувається зараз в Державній Думі і його контраргументи. Мое решение было мотивировано одной простой вещью. Я против войны. Я считаю, что русский народ, украинский народ, белорусский народ, многие другие народы, которые населяли бывший Советский Союз, да и за его пределами должны жить вместе. Я, как человек белых взглядов, я против границ, которые нас разделяют. И я считаю, что то голосование, которое произошло вчера, оно нас очень сильно отдалило. Для меня непонятно, как это Россия и Украина могут оказаться врагами. А это голосование в значительной степени делает нас врагами. И меня больше всего беспокоит то, что большинство людей на Украине сейчас вообще считается Россией врагом. Вот это кошмар. Крым не случайно был передан в свое время Украине. Это проблема логистики, это проблема снабжения водой, электроэнергией и так далее. Сейчас все это придется переделать заново. Мост надо строить через Керченский пролив. Ну и в целом регион дефицит. Хотя, мне, конечно, абсолютно непонятно, как это такую благословенную землю можно сделать дефицитной с точки зрения бюджета. Но, тем не менее, это факт.
Ну, ось так. Це єдиний депутат Державної Думи, який проголосував проти приєднання Криму до Росії, після чого фракція ЛДПР піддала його обструкції. Взагалі вся Державна Дума на вимогу ЛДПР зараз його можуть позбавити мандату представника Державної Думи Росії, депутата Російської Нижньої Палати. Пане Вікторе, ваш коментар до цієї позиції, до такої одностайності двох палат російського парламенту, з якою вони прийняли рішення про приєднання нових територій? Ну, це таке уявлення про демократію по-путінськи, коли можна голосувати як завгодно, і це буде вітатися, але тільки в тому випадку, якщо ти будеш голосувати так, як я тобі сказав. А якщо ти будеш голосувати не так, то у тебе будуть проблеми аж до втрати депутатського мандату. І це сьогоднішній такий от образ, уже, на жаль, тепер не російської влади, а образ Росії. Ми, Україна, українці, сьогодні переживаємо дуже такий складний момент переосмислення своїх стосунків з Росією, а українці – своїх стосунків з росіянами. До останніх подій ми, як правило, коли мали на увазі щось погане, ми говорили «Путін», ми говорили «Кремль», ми говорили «російська влада». І ми при цьому, і я неодноразово говорив про те, що є російський народ, які нам брати. І тут раптом трапились ті події, які відбулися в Криму. Але навіть і не це було такою надзвичайно значимою річчю. А те, яку підтримку отримали дії кремлівської влади в Криму, яку підтримку отримали ті рішення, які приймав Путін, Державна Дума Росії, та ейфорія, той психоз, з яким російський народ сприйняв все те, що відбувається зараз з Кримом і з Україною в цілому. Як легко він пішов на повідку, повівся у кремлівської влади з приводу того, яка Україна бандерівська, яка вона не потрібна, і що немає тих засобів, які не можна було би вжити по відношенню до українців. Український народ зараз отримав з одного боку психологічну травму, приниження, тому що втрата частини території – це національне приниження. Національним приниженням є також те, що зараз відбувається з українською армією. Вам це може подобатись скільки завгодно. Ви вийдіть на вулицю і спитайте людей, чи подобається їм те, що відбувається з українською армією, з українськими військовослужбовцями в Криму. І не треба говорити про те, що хтось когось поплюжить. Не йде мова про це. І мова зовсім, як ви не можете зрозуміти, що мова йде зовсім не про це. Не змогли організувати опір. Організуйте виведення. Не можете нічого організувати. Вибачте, встаньте і підіть. Ну, нема когось іншого. Ну, то встаньте і скажіть. Ми б тут поки що посидимо, бо немає нікого іншого. Але хай уже всі зрозуміють. І не здатні організувати опір, і не здатні організувати здачу. Дякую, розумієте? Пане Вікторе. Продовження нашої програми після нетривалої реклами. Ми мусимо на неї піти. У прямому ефірі продовжуємо сьогодні про головний тиждень підсумки. Зачитаю кілька смс-ок від наших телеглядачів. Досить людей штовхати на війну за свої статки і маєтки. Ідіть самі і воюйте, покажіть приклад, а не ховайтеся за спини людей, військових та солдат. Далі. Ця влада нічого зараз не вирішить. Треба створити Державний комітет оборони на чолі з військовими Кузьмуком, Гриценком та іншими. Тоді наші військові уникнуть ганьби і збережуться люди. Підпис Чернігів. Все одно ВВП получить свою Брестську область. Слава Нахімов, сам правильних синовей воспитали, такую страну победить нельзя. Выведите войска из Крыма или возьмите флаги в руки и займите место наших солдат. И далее, остання країну и армию курює Юля, и нехай не кажуть, что Турчинов чи Яценюк віддає чи не віддає їм накази. Ну, таке суперечлива смс-ка, але тим не менш, давайте подивимося ще одне відео з Дону Злаву, де заблоковані наші кораблі і аргументація, головне, наших моряків, які складають зброю, порушують присягу і переходять на бік окупантів, або взагалі стають цивільними. Давайте, будь ласка, відео. Так, не знаю.
Нам предоставили выбор до 12 часов дня. Нам либо мы остаемся в Украине, верные украинской присяге, либо мы переходим на сторону России. Ну, лично я для себя принял решение уволиться вообще из вооруженных сил и никому не служить. Ну, нас предали. По-другому я не могу рассудить. Нас предали. Нас просто оставили здесь. Мы вот сегодня пришли, ждем командования, которое в штабе уже не находится. Но мы до сих пор ждем своего командования. Что они нам могут сказать, что они нам могут предложить. Насколько я знаю, Верховная Рада Украины до сих пор по нам не приняла решение, как нас отсюда выводить и куда мы приравниваемся, участники бойових действий, не бойових действий. Пане Вікторе, ваш коментар з приводу слів цього військовослужбовця, вже колишнього, я так розумію, про зраду української влади. Я не хочу коментувати слова про зраду, інакше знову скажуть, що це... От, ці слова коментарів, на мою думку, не потребують. Стосовно того, що робити українським військовим сьогодні в Криму. Воювати пізно. Крапка. Потрібно вийти звідти. І це функція керівництва держави – організувати цей вивід. Щастю, і так, щоб їм було куди вийти, і так, щоб їм хотілося вийти, а не лишитися там, або в якості російських військовослужбовців, або просто в якості цивільних, тих людей, які розрахувалися і прокляли, сказали, що їх зрадили. Україна Крим втратила надовго. Я згідний з паном Тарасом. І відставка Путіна тут нічого не вирішить. Жоден президент, жоден володар Росії не піде ні за умови, ні під якими санкціями, не піде на те, щоб повернути Україні Крим. Справді, якщо колись таке трапиться, що Росія посиплеться як імперія, тоді це може трапитись. Але, на мою думку, нам потрібно зараз уже думати не тільки про Крим, а думати про те, щоб це не мало продовження. А от для того, щоб це не мало продовження, військових заходів, на моє переконання, мало. І підтримка полягає не тільки в тому, щоб казати, що все робиться правильно, правда? Підтримка полягає ще в тому, щоб радити, підказувати або висловлювати свою думку. От я висловлюю зараз кілька своїх думок. Що варто було би зробити владі? Владі потрібно було би ввести візовий режим з Росією. Така думка була на РНБО. Потім її спростували прем'єр-міністр України, деякі парламентарі. Путін це підтримав, Путін теж сказав, не потрібен візовий режим. Що таке візовий режим з сусідньою країною? Це не означає, що не можна їздити. Це означає, що процес пересування стає контрольованим. Нам потрібно контролювати процес в'їзду в Україну людей з тієї країни, з якою ми знаходимося у стані війни або напіввійни. Очевидно, що потрібно. Їм, агресору, потрібні візи? Очевидно, що не потрібні. Так от РНБО каже, треба, прем'єр-міністр каже, ні. Потрібно визначитись і потрібно все-таки вводити візовий режим. Тепер інша річ. Україні потрібен, на моє переконання, безвізовий режим для громадян з країнами Євросоюзу. Обов'язково потрібен. Але для цього потрібно прийняти два закони в Верховній Раді. Один про біометричні паспорти, другий про заборону дискримінації. Так? Чомусь. Обидва законопроекти давним-давно лежать. Давним-давно лежать в комітетах. Час на те, щоб розглянути закон про скасування закону про мови Мірошніченка і Колєснікова знайшовся зразу, ці два законопроекти до цього часу не розглянуті. Як тільки вони будуть прийняті Євросоюзу, по максимуму потрібно 6 місяців бюрократичних процедур і після цього візи рядовим громадянам України для поїздки в країни Шенгенської зони Євросоюзу не потрібні. Нам потрібно вводити бар'єр з тими, з ким ми воюємо, і знімати бар'єр з тими, від кого ми чекаємо допомоги. Дякую, пане Вікторе. І третя річ, я перепрошую, третя річ. Невже ми не переконалися до цього часу, що у військовому сенсі з Росією Україна боротися не може. Переконалися. Невже ми не переконалися, що просто якісь двосторонні угоди не можуть забезпечити нам територіальну цілісність? Переконалися. Ми бачимо інший механізм, крім НАТО, який гарантує неможливість вступлення на нашу територію будь-кого іншого. Такого механізму немає. І що я читаю? Прем'єр-міністр України заявляє, ми в НАТО рухатись не збираємось. Про яку безпеку країни можна говорити взагалі в подальшому?
Про які ризики для Путіна можна говорити далі? Ми підтвердили, сьогоднішня влада підтвердила позаблоковий статус на подальше, на невизначений термін для України. Це потрібно анулювати, потрібно от по цих трьох пунктах приймати максимально швидкі рішення. І це те, що має робити в тому Дякую, числі шановні, парламент. Яніна Соколовська, потім Геннадій Зубко, Чорновіл Тарас і Володимир Цибулько, будь ласка. Я сподіваюся, що хоча б ми в студії, навіть не в парламенті, почули, що б влаштувало наших військових звільнитися, піти з Криму під прапорами та отримати статус учасників бойових дій. Я впевнена, що статус цей їм не дадуть, бо їм скажуть, що бойових дій не було, а були квіточки, які вони мали вручити загарбникам. Я сподіваюся, що ті, хто зараз знаходяться в студії або при телеекранах, бачили відео або фото, що зараз робиться під російським консульством в Криму та під паспортними відділками. Там тисячі людей стоять в чергах за російськими паспортами. Але я хочу сказати, що за інформацією наших співробітників, які живуть в Криму, 200 гривень вимагають за отримання російського паспорту. Аксьонов каже, що це незаконно, втім людей без грошей паспорти не видають поки. Ну, кажу не про те, а про те, чому вони стоять в тих чергах. Не тому, що вони так люблять Росію, а тому, що вони розуміють, що Україна їх кинула на призволяще. Вони можуть лишитися взагалі без документів, без пенсії, без соціальних всяких допомог і навіть без своєї нерухомості. Це буде дуже для них важливо. Дякую за інформацію нашого редактора Андрія Солімова. Захоплений український підводний човен Запоріжжя російськими окупантами. Будь ласка, Геннадій Зубко. І третє, якщо можна, я докажу. Все ж таки Україні треба вести політику визначеності. Назвати агресора агресором, війну війною. Розрив дипломатичних стосунків розривом, а не казати, що ми зберігаємо стратегічне партнерство із тим, хто в нас за брав частину нашої території. Дякую, Геннадій. Я хотів би зразу відповісти на питання того, що є закон в парламенті про окуповані території, він в першому читанні вже прийнятий. Там чітко визначені всі ці речі, і всі речі названі своїми іменами, і агресія, і все, що відбувається, і що йде військова операція. Те, що я б сказав би, ви знаєте, з приводу візового режиму, з приводу військ, входу до НАТО. Якщо ми зараз не будемо мати бажання об'єднати Україну і залишити на території України східні області, південні області, то ми зараз повинні ввести візовий режим, щоб ті у нас в східних областях люди, які не зможуть поїхати до своїх сусідів, до своїх родичів в Росію, вони зразу прийдуть опять отримувати російські паспорти. І це очікується з введенням візового режиму. Якщо ми не хочемо утримувати східні області, то ми зараз повинні взагалі кричати про те, що ми вже йдемо в НАТО, тому що сьогодні ніхто поки що в східних областях не розуміє, що дає НАТО. І саме головне, ми повинні розуміти, що сьогодні є дійсно залежність дуже велика наших промислових підприємств, які є на сході України, які залежні на виплаті заробітної плати, на утримання своїх родин, саме через торгівлю і економіку, яка зав'язана з Росією. Дякую, Тарас Чорновіл, потім Віктор Шинчак, Володимир Соболько. Добре, знаєте, в мене тут коротше. Єдине, що до доповідача одне питання, я теж тут маю застереження трошки по візу, не ми мали це зініціювати, хай це Путін зробить, і він це дуже скоро зробить. Інша річ. Я думаю, що робить. Але є інша. Росія і так з 15-го року мала вводити поїздки виключно по закордонних паспортах. Це вже готувалося. Ну, я як колишній керівник комітету закордонних справ трошки знаю ці речі, але інша річ. То, мабуть, дрібненьке застереження, а інше, це вже стосується не Віктора, а всіх інших. Знаєте, от тільки що так добре було сказано про ту атмосферу, ото супер-одобрямса, який перейшов в нацистсько-сталінській оці овації до утопіння, які є в Росії. Скажіть, ви в нас цього теж хочете? Ви від нас вимагаєте, від Віктора, від мене, вимагали, ви вимагали, щоб ми так і робили. Вам треба розказувати, щоб ми весь час розказували, який поганий Янукович? Мені здається, кожен з нас в себе, особливо я, напевне, той, який колись в нього був в партії, в 8-му році звідти пішов, плюнувши сотню разів, мабуть, доказувати пробую, тому що мені про це нагадують кожен день. Я тому кожен день це мушу доказувати, який він поганий. Але, напевне, зараз прийшов час говорити, що наша влада не зовсім така, як ми би хотіли. І деякі речі вона робить зовсім не такі. Дякую, і якщо від нас хочете, щоб це було як в Георгіївському залі в Кремлі, то, вибачте, не діждетесь. Дякую, Вітро.
Рушлинча. Я повністю насправді погоджуюсь з тим, що сказав Віктор Мачук. Єдине, про що він не сказав. Він не сказав про дійсно інформаційні війни і про інформування Криму, яке не відбувалося взагалі з точки зору материкової частини на територію Криму. Більше того, я вам навіть дорікну, тому що за часів Ющенка, а ви були якраз у Ющенка працювали, так, була закрита остання україномовна газета в Криму. І я вже не кажу про ті інформаційні посили, які завжди йдуть на Крим. Там дійсно російські канали, більше засилля російських каналів. І українська влада тільки тоді відкривала очі на це, коли їй треба було донести свою точку зору. І не підтримувала ніяких українських, факти, я кажу, за духом українських, навіть не за мовою, а за духом якихось українських проєктів. Мені здається, що це ще один пункт, чому ми там програємо. Дякую, Володимир Соболько. Насправді, знаєте, будь-яка радикалізація заяви про візовий режим, заяви про НАТО просто не дають можливості нормально провести виборчу кампанію. У нас є одна гіперпроблема. Треба зупинити всю войовничу риторику і дати провести виборчу кампанію, обрати президента. Потім буде перезавантаження влади. Ніхто, я думаю, що відсотків 80 нинішніх владоможців не збережеться після перезавантаження. Дякую, пане Володимире, але від мене одне зауваження. Я все ж таки, от як людина, як громадянин, не розумію, як Рада національної безпеки та оборони ухвалює якесь певне рішення, про неї заявляє членом, секретар, якої є прем'єр-міністр. Після чого прем'єр-міністр заявляє зовсім протилежне, при тому, що він за Конституцією не формує зовнішньої політики країни. Але рішення ради є указом президента. То чи не має вести указом і забутися? Пане Вікторе, коротка підсумкова реплика. Стосовно НАТО, не йде мова про войовничу риторику. Мова йде про те, що сьогодні в Україні найбільший запит у громадян України – безпека. Безпека. Безпека національна, безпека особиста, різна безпека. Тепер задаємо собі питання, в який спосіб ми можемо забезпечити національну безпеку України сьогодні? Не після виборів. У нас до виборів може не лишитися ще кількох областей в Україні. Отак посидимо спокійно, один над одним отак от руками будемо робити, заспокоювати будемо одне одного, будемо казати, все добре, воно ще розсмокчеться, запевняю вас. Не розсмокчеться. І я не кажу вступити в НАТО до понеділка. Я кажу про те, що українська влада сьогодні декларує. Ми не маємо наміру вступати в НАТО. Це не те, що безвідповідально. Я не знаю, якщо там Янукович це все читає чи чує, він сидить, плескає, він каже, це ж дивіться. Це ж виконавчої влади. Що заважає внести закон про зміни до закону про засади внутрішньої і зовнішньої політики? А я до кого звертаюся? Де поправка, Юр? Ну, все. Де? Я до кого звертаюся? Завтра листу. Я хотів би один момент сказати. І зачекайте, я зараз вже буду звідси сходити. Стосовно того, тих заяв про візовий режим. Візовий режим, ще раз наголошую, це не заборона поїздок. І для порядних людей жодних проблем вона не складає. Особливо, якщо це не буде така процедура оформлення віз, як в Євросоюз. Але це реєстрація, пересування, фіксація перетину кордону туди назад. Ні. Це незалежно від внутрішнього чи зовнішнього паспорта, фіксація переміщення, перетинання кордону. Якщо дозволите, я закінчу. Пане, дуже коротко закінчу. Так, дуже коротко. Є ще зовнішньополітичний аспект. Ми на весь світ говоримо про те, що нас окупували. А потім я маю розмову з представниками, з дипломатами з інших країн, а вони кажуть, так у вас з окупантом безвізовий режим. Вони, їм не треба вас воювати. Їх мільйон може заїхати завтра в будь-яку у Східну область, про яку ми так дбаємо, і просто-напросто прийти. І сьогодні їх приїжджає 2000, і вони займають обласну державну адміністрацію. Дякую, якщо пане завтра 20. В нас в окупанта ще закупівля 30 мільярдів газу. Друзі, ми продовжуємо нашу програму після нетривалої реклами. Залишайтеся на ТВ.
Сьогодні про головне тиждень підсумки у прямому ефірі телеканалу ТВАЙ. Ми запитуємо вас сьогодні, до якого об'єднання має приєднатися Україна. І також на номер 067-215-6666 надсилайте свої коментарі та запитання до наших гостей. Анастасію, прочитаю останнє найцікавіше з нашого сайту. У нас пишуть на нашу сторінку Facebook, ми таке саме питання поставили, як за допомогою СМС, і декілька найбільш популярних коментарів я зачитаю. Україна повинна приєднатися і до НАТО, і до ЄС. Працювати не покладаючи рук, тільки так. А залишатися нейтральною біля кордонів фашистської Росії не можна апріорі. Це дуже небезпечно. Україна має що запропонувати і НАТО, і ЄС. Я за НАТО, але перед тим за повернення ядерної зброї. У нас потужний мотиватор – Путляндія, тому ЄС і НАТО одночасно. Маючи такого брата, як Росія, нема іншого вибору, ніж НАТО та Євросоюз. ЄС і НАТО – так можна швидше. Живу в Криму, переживаю за Україну. Ждемо той день, коли восторжествує справедливість, і ми будемо опять вместе. Слава Україні! Залишитися нейтральною. Обійдемося без сопливого союзу. Він вже показав свою політичну імпотентність. Україна має бути незалежною від усіх. Нейтральна нам остатися, як показує текуча ситуація, – не дадуть. У мене все. Ну, я ще одне прочитаю. Якщо Україна сама не хоче боротись з Росією, то чому Європа мусить за нас це робити? Ну, я б додав би ще, чому і Америка має це робити. Зараз запрошую до слова Віталія Портнікова. Будь ласка, до пюпітра. Поки ви йдете, давайте послухаємо Олександра Турчинова, в.о. президента України. Він говорить про те, що українські військові в Криму отримали накази і вказівки, як поводити себе у сучасній екстреній ситуації. Будь ласка. Коли в пресу викидається інформація, що військові не знають, що їм робити, це є неправда. Міністерство оборони і Генеральний штаб ставить перед нашими військовими моряками, перед всіма військовими, які розташовані на території Автономної Республіки Крим, захищати свої кораблі, свої військові частини від нападників. І там, де наші військові діють рішуче, відповідно до військових статутів і Конституції, і свого військового обов'язку, всі провокації провалюються. Ми все робимо для того, щоб матеріально-технічно забезпечити наші військові частини. В випадку блокування можливості доставки продуктів харчування, питної води, ми будемо використовувати можливості Червоного Хреста. Але сьогодні забезпечення не припиняється. Ось така позиція ви у президента України. Пане Віталію, ваша думка щодо того, які причини і наслідки тої ситуації, в яку потрапили українські військові зараз в Криму? Військові Криму знаходяться в ситуації, коли всі військові дії на території Автономної Республіки Крим проводяться Чорноморським флотом, який виявився окупаційним контингентом. Фактично ніякої уявлення у міжнародному праві, як мають діяти представники однієї військової бази, коли представники іншої легальної військової бази проводять такі дії, немає. Ми фактично все це вирішуємо на місці. Як має реагувати тоді зараз українська влада? Виводити ці частини, чи залишати їх там, чи просто розформовувати? Українська влада має вирішити ці питання згідно з цією ситуацією, яка буде складатися. Я не думаю, що телевізійний ефір – це тема для такої дискусії. Гаразд. Тоді ваша оцінка тих подій, які відбувалися протягом цього тижня в Георгіївській залі Кремля і в Кремлі взагалі. Прийнято ряд законодавчих, в тому числі ініціатив Путіна, щодо приєднання Криму до Російської Федерації, щодо збільшення взагалі суб'єктів Федерації Російської. Ну і спочатку щодо визнання Криму, кримського референдуму 16 числа. Це дихання історії. Мене це, чесно кажучи, не дивує. Так і мало статися. Ну, але які висновки тоді має зробити для себе Україна? Україна – це частина цієї світової історії. Вона робить для себе такі висновки, які і є очевидними для подальшого становлення нашої держави. Я поки що не бачу, щоб відбувалося щось, що заперечувало б хід нормального історичного розвитку для нас і проблеми для Росії. Все нормально. Я можу навіть пояснити. Це досить просто. Що таке, в принципі, для Європейського Союзу угода про асоціацію з Україною та іншими колишніми радянськими республіками? Це була ідея добросусідства. Європейський Союз розширився. Фактично, в Європейському Союзі не було ніякої можливості приймати нових членів, але була потреба вирішити модель добросусідських стосунків із такими країнами, як наша, з колишніми радянськими республіками. Ніяких загроз для інших країн в цій моделі не було. Чому Російська Федерація опиралася так сильно цій моделі? Не тільки для нас. Був тиск не тільки на колишнього президента Януковича, був тиск на президента Сарксяна, вірменського президента, був тиск на керівництво Молдови. Тому що у росіян з 1991 року, з 24 серпня 1991 року, я підкреслю, була ідея відновлення союзної держави.
Саме тому відбулася співдружність незалежних держав. Це для нас було розлучення, для росіян це було повернення в майбутньому до нової держави. Я обговорював це питання з Борисом Миколаївичем Єльциним і з Леонідом Макаровичем Кравчуком. І досить непогано пам'ятаю, як вони про це відгукувалися. Це були абсолютно різні погляди на світ. Коли стало ясно, що СНД не може таким утворенням бути, почалася так звана різношвидкісна інтеграція, союзна держава Росії і Білорусі. Молоді люди це не пам'ятають, але ми це добре пам'ятаємо, ті, які були свідками цих подій. Коли стало ясно, що це не працює, з'явилася нова модель – Євразійський економічний простір. Його примусили підписати навіть президента Кучму. Фактично, 2004 року вже було все готове для реалізації цієї моделі. Відбулася помаранчева революція. І після помаранчевої революції пішов новий процес – утворення цієї держави. Митний союз, Євразійський союз, який має зараз з'явитися, і до якого мають увійти всі колишні радянські республіки. Всі, я підкреслю. Євразійська ідея фактично розбилася оцю нещасну угоду про асоціацію, тому що її економічна частина не давала можливості приєднатися Україні до Митного Союзу. І не тільки Україні. І тоді було досить просто ухвалене рішення в Кремлі, що це Захід планує якийсь заколот проти російської ідеї, тому що сама Росія ніколи західним політикам не розповідала, що вона збирається відновити Радянський Союз. Але Володимир Путін, як і всі інші представники російської політичної еліти, вважали, що так, що всі це і так розуміють. І ось звідси ця дивовижна агресія. Для нас дивовижна, для мене ні. Ви думаєте, я здивований діями російських військ в Криму? Я перепрошую. Я повернувся в Москву з Києва в серпні 1991 року на своє робоче місце кореспондента «Молоді України» в Москві. І перше, що я почув від російських депутатів в парламенті – треба водити в Київ танки. Це було не через 3 дні, не через 5 днів. Ви думаєте, що я здивований, коли говорять про можливість якихось бомбардувань Києва? Не здивований. Я опублікував інтерв'ю про можливість обміну ядерними ударами між Росією і Україною, яку Борис Єльцин обговорював із працівниками Генерального штабу Збройних сил тоді ще Радянського Союзу. Я вбачаюсь у липні 1991 року. Мені це інтерв'ю дав колишній віце-прем'єр України Костянтин Іванович Масок, якому російський президент про це розповів на підписанні угоди про створення економічного союзу колишніх радянських республік. Нічого за ці 23 роки не змінилося. Просто стало ясно, що ще трішечки, і ця територія, яку і Володимир Путін, і кожен російський громадянин, який наростався з цими імперськими міфами, вважає своєю, вважає Росією, що вона просто починає відходити. Зараз робляться спроби за допомогою військової сили, тому що нічого іншого не залишилося, починати забирати собі шматки територій. Крим – це найбільш просто, тому що там є окупаційний контингент, який вони замаскували під флот. Цей флот ніколи не був потрібний Росії. Він з самого початку там стояв тільки для окупації Криму. Це треба розуміти теж. Якщо будуть створені нами самими і нашими істериками, які в цій студії продовжуються, відповідні умови, звичайно, окупують Схід і Південний Схід, щоб не було сумнів. Ми самі це подаруємо президенту Російської Федерації. А далі, я думаю, що у Володимира Путіна чітка ідея, що він хоча б має вийти на кордони 39-го року. Гаразд, тоді що робити новій українській владі, ще не сформовані остаточно, в цій ситуації, аби не допустити вторгнення на південь і південний схід? Українська влада все робить адекватно. Те, що враховуючи умови, що вона знаходиться не тільки в російській осаді, а в осаді провокаторів і ідіотів, які проявляються зараз в нашому політичному житті, суспільному житті і таке інше, в неймовірній кількості. Є п'ята колона, є демократичні російські радники, які кожного дня втрачають блоги в своїх журналах, і є публіка, яка весь час сидить на канапі і дуріє від захвату. І в цій ситуації, ви знаєте, в мене величезне щастя якесь, що я не ухвалюю рішення, які зараз маю ухвалювати виконуючи обов'язки президента Турчинов чи прем'єр-міністра Яценюк, тому що в мене давно б вже був би серцевий напад, і я вже лежав, знаходився десь в клініці. Мене не вистачало, чесно кажучи, нервової енергії для того, щоб приймати такі рішення. Добре, тоді ваша оцінка трьох рішень і трьох заяв українського прем'єр-міністра. Перше – це не вступ до НАТО, друге – це не підписання економічного блоку з ЄС, і третє – не запровадження віз з Росією. Прем'єр-міністр не приймав рішення про непідписання економічного блоку з ЄС. Це було рішення Європейського Союзу про підписання політичної частини асоціації. Перше.
Друге, не запровадження віз Російською Федерацією і не вступ до НАТО – це також не рішення прем'єр-міністра України. Не вступ до НАТО пов'язаний, по-перше, з тим, що сам Північно-Атлантичний Союз зараз не розглядає питання про прийняття України до НАТО. І хочу вас переконати, Єгоре, не буде це робити в найближчі роки. Так що ми можемо стояти тут біля пюпітрів і робити танки з шаблями, але правда полягає в тому. Я вважаю, що відповідальний політик, а не відповідальний піарник. У нас просто ми звикли до того, що політика – це піар в студії Савіка Шустера. От. Так от, відповідальний політик не має робити заяв, які він все одно не може здійснити. Якщо він не балотується, звичайно, на посаду президента України. Тут всім все можна. От. І до того ж, щодо візового режиму, я взагалі вважаю, що таке питання мало бути більш ретельно пророблено і опрацьоване в РНБО. Я впевнений, що потрібний контроль за в'їздом і виїздом в Україну зі східного кордону. Я впевнений, що Україна має керуватися тими правилами, які ввела для наших громадян вже Російська Федерація, коли вона прохає запрошення, медичний поліс, страховий поліс, гарантію приймаючої сторони, точний перелік місць перебування і точне визначення мети перебування. Ось цих шести умов. Дзеркальні дії. Це є, можна відкрити інструкцію. І майнове забезпечення. І майнове забезпечення, абсолютно. До 14, здається, 28 квадратних метрів на людину. Оскільки росіяни наші брати, ми можемо для них зробити 14. Але це є на сайті Федеральної міграційної служби Російської Федерації. Там все написано. Я думаю, що ми можемо абсолютно спокійно, з повагою поставитися до досвіду колег. Українською мовою. От цю службу зробили справжні професіонали. Генерал Ромадановський, він людина, яка пройшла школу Комітету державної безпеки Радянського Союзу. Він знає, як пускати, як не впускати. Якщо ми не знаємо, то давайте працювати як генерал. Ну, тут у нас багато смс-ок з приводу повернення Юлії Тимошенко після лікування з Німеччини в Україну. На вашу думку, які наслідки це повернення в велику політику Юлії Тимошенко? Вона вже начебто вчора говорила про те, що вона вже заявила, але офіційного підтвердження ще не було, що вона піде в українські президенти. Які наслідки її повернення в велику політику в Україні матимуть саме для цього загострення російсько-українського конфлікту? Юлія Володимирівна – діючий політик. Наскільки я пам'ятаю, одним з головних претензій до колишнього президента Віктора Януковича з боку Європейського Союзу і з боку українського народу було те, що політичне ув'язнення Тимошенко було створено саме для того, щоб не дати їй можливості взяти участь у президентських виборах, які мали відбутися 2015 року. Я впевнений, що за те, щоб повернути правосуддю його якість, український народ виходив на вулиці Києва та інших міст України. Якщо Юлія Володимирівна буде мати таке бажання, вона буде балотуватися на посаду президента. І наскільки я розумію, зараз серед потенційних кандидатів чимало людей, які можуть скласти їй гідну конкуренцію. Я особисто вважаю, що головним в президентській кампанії було те, що ті, хто будуть конкурентами в цій кампанії від демократичних сил, знайшли в собі сили і мужність підтримати переможця на цих президентських виборах і зробити таку Україну, в якій кандидати на посаду президента після президентських виборів є не ворогами, а співпрацівниками. І те, як президент Обама, скажімо, радиться з президентом Клінтоном від своєї партії і з президентом Джорджем Бушем старшим і Джорджем Бушем молодшим, які були республіканцями. Дуже добре, що Джордж Буш старший вже не тільки колишній президент, але і пароход. От, який приплив має бути прикладом до Чорного моря, але так і не увійшов в нього. А йому давайте, не потрібно. Давайте подивимося ще одне відео. Ми сьогодні записали, верніше, телефонну розмову з Василем Зеленчуком. Він депутат Севастопольської міської ради. Один з небагатьох у Севастополі, який не лише підтримував, але й сам організовував Євромайдан в місті російської слави, російських моряків. Що він говорить про те, яка ситуація сьогодні склалася в Севастополі з банками, з харчами і взагалі, чи безпечно там людям зараз перебувати з великою материковою України. Будь ласка. На сьогоднішній день бродять якісь групи там, так називаємих казаків, ряжених і так далі, так далі. Вони абсолютно неуправляємі. Шляються в п'яному віді. Возможно, під наркотиками. Ну, це така, знаєте, махновщина, скоріше говоря. По поводу продуктів питання, ну, я б не сказав, що є перебої з продуктами питання в магазинах. Но в связи з тим, що банки заблокировали практически выдачу наличных, все банкоматы пустые. Люди по карточкам в магазинах за продукты питания рассчитаться не могут, потому что банки, в том числе основной из держателей депозитов, это Приватбанк, заблокировал практически расчет карточки.
полностью. И люди сейчас в ситуации, когда денег нет, пенсии получить не могут, а в основном это пенсионное обеспечение было через приватбанк. Продуктов в магазине купить не могут. Через банкомат денег снять тоже не могут. Пока что еще, знаете, пока еще есть такое чувство эйфории у части населения. А у людей, которые занимаются бизнесом, уже как бы наступило такое горькое похмелье. Потому что, во-первых, многие украинские компании, которые были зарегистрированы в Крыму и Севастополе, сворачивают свой бизнес и уходят, закрывают филиалы. Соответственно, люди теряют рабочие. Ну, ось така думка депутата Севастопольської міської ради. Пане Віталію, дуже коротко, чи надовго ця ейфорія в Севастополі з приводу приєднання до Росії і загалом в Криму? Ні, не надовго. Тому що я думаю, що самі мешканці Автономної Республіки Крим, навіть ті, які голосували за приєднання цієї території до держави-агресора, не дуже уявляють свої правові наслідки того, що відбулося. Володимир Путін їх поставив досить непросте становище. Можна довго пояснювати ці правові норми, але ми маємо от розуміти просту річ, що Кримська Республіка, як територія, приналежність якої до Російської Федерації не визнає жодна країна світу, може там може сплатити там якісь там островній державі в Україні, як це було з Абхазією чи з Південної Осетії, але буде важче, чому? Тому що це факт анексії, а не факт незалежності. От вона не буде мати авіаційного сполучення із жодною країною світу, окрім Російської Федерації. Причому сама Російська Федерація змушена буде створювати спеціальні компанії, які будуть літати до Сімферополю. Тому що ні. Тому що це теж неможливо, тому що якщо сирійський літак прилетить до Сімферополя, а потім захоче кудись ще полетіти, він буде заарештований. Так що це можливо тільки такий варіант. Ми знаємо, як це буває, скажімо, там з Турецькою Республікою, Північного Кіпру і іншими країнами. Це перше. Друге. Автономна Республіка Крим не буде мати залізничного сполучення із світом. Третє. Фактично до моменту побудови так званої мостової переправи на Керченську затоку, але в мене є серйозні підозри, що вона не буде побудована, тому що вона її побудова запланована на момент, коли Російської Федерації не буде жодних економічних можливостей на такі великі проекти. Третє. Російська Федерація не буде мати автомобіль, Україна, Кримська область не буде мати автомобільного сполучення із світом. Тільки паромне сполучення через Керченську затоку, тому що це окупована територія. Четверте. Люди, які проживають на території Автономної Республіки Крим, не будуть мати реальних можливостей отримувати візи в інші держави, тому що в Республіці Крим вже не буде ніяких іноземних консульств, вони будуть закриті. І єдина можливість отримання такої візи буде тільки в посольствах в Москві. І то, якщо ці посольства погодяться видавати візи російським громадянам, які будуть зареєстровані на території Республіки Крим. Може статися так, що вони від цього відмовляться, і цим будуть займатися посольства третіх країн. Умовно кажучи, потрібно буде громадянам Криму для отримання шенгенської візи їхати в Турцію, до Туреччини. От, це четвертий момент, п'ятий момент, досить серйозний, пов'язаний із певними правилами ведення бізнесу на території Автономної Республіки Крим. Тому що бізнес, який так чи інакше буде пов'язаний з інтересами агресора, буде підлягати економічним санкціям на території Європейського Союзу, Сполучених Штатів і України. І фактично буде блокуватися відразу. А особи, які будуть займатися таким бізнесом, можуть бути заарештовані на території всіх цих країн. Дуже багато таких юридичних дій. Дякую, Віталій Почніков. Будь ласка, займіть своє місце в залі. Ми повернемося до нашої дискусії після нетривалої реклами. Залишайтеся на ТВ. Продовжуємо сьогодні про головне. Тиждень підсумки. Перед рекламою Віталій Почніков розповідав про негативні наслідки анексії Криму для самих мешканців Криму, більшість яких проголосувала на так званому референдумі за приєднання до Росії. Тарас Чорновіл, будь ласка, репліка. Перші негативні наслідки, найстрашніше буде те, що створюється чеченська система влади, коли бандитам делегують владу, щоб вони тримали в порядку і під контролем цю територію. Оце найстрашніше. Є ще один важливий момент, тому що в Росії немає російських автономій. Крим, по ідеї, мав би стати кримсько-татарською автономією.
автономії, якою він і був до 1944 року. Так, так. Але виникає питання, Тарасе, як Росія умовить кримських татар взяти участь в цій авантюрі? За будь-яких обставин. Формальна річ – одна річ, але те, що там буде абсолютно неможливо через кримінал ще жити, який буде абсолютно відвертий, це точно. А тепер трошки заперечу. Ну, власне, не заперечу. Віталій завжди говорить і правильні, і доречні речі. Тільки в мене питання, коли влада була абсолютно адекватна і виконувала правильні рішення? Тоді, коли говорив Турчинов одні речі, чи тоді, коли Яценюк говорив протилежні речі? По дуже конкретних, важливих, суттєвих питаннях для відносин з Росією і з Кримом. Коли? На початку, коли треба було терміново вводити війська, і я тут заперечую Лоїзгульку, ніяких пострілів би не було, якби їх вчасно вивести, поставити на позиції, а поставити перед кем... силу демонструвати і без стрільби. Я перепрошую. Ну, дозвольте, я все-таки скажу, це моя репліка, люди, дозвольте, я закінчу. Це ваша позиція, Тарас. Моя позиція, моя репліка. Тоді, 27-28, мабуть, треба було вивести, але їм було сказано не виходити. Чи тоді, коли це тоді міністр оборони сказав, чи коли президент в той момент, коли всі вони вже під прицілом, наведені на них снайпери, коли вони вже оточені повністю і їхні сім'ї під 100% контролем, їм кажуть, застосовуйте зброю. Коли влада була адекватна в цих випадках, в інших багатьох дуже адекватна. Я далекий від того, щоб огульно казати, що влада погана. Але є питання, і ці питання треба ставити. Влада не завжди, на жаль, адекватна. Питання Криму, здається, проблем дуже багато. Я тут мені дуже неприємно, що ви мене чергового разу не почули. Я звик до цього. Я не говорив про повну адекватність влади. Я казав, що є певні рішення, які люди під час військових дій не обговорюють в телевізійних ефірах. Ви просто всі звикли, до речі, свого депутатського минулого, що політика це телебачення. А тепер це не телебачення. Розумієте? Це спочатку був Майдан, а тепер ухвалення досить серйозних рішень, які реально вимагають відповідальності. Віталій, а ви нас пробували навчити, що політика це телебачення, в тому числі в прекрасних своїх ефірах. А я дуже добре пригадую, в мене комітет я був, журналіст, на якому я перепрошую. Було дуже багато закритих робота. Питань. Дипломатія вимагає те, що не треба мені відповідати. Не треба мені відповідати на таку просту репліку. Просто почуйте мене і погодьтесь. Це ви до мене? Ні, всім. Всім і колишнім нинішнім депутатам. Потім Юрій Суриця. У мене є питання. Будь ласка. Я дякую вам за таку можливість. Я теж проти, категорично проти істерик. Категорично проти істерик. У нас їх вистачає з боку будь-кого, з боку експертів і журналістів теж вистачає. Так я про це і казав. В різних формах. Якщо ви знали, в якому психічному стані знаходяться мої колеги деякі, може, мені здається, це запрограмований історичний стан. Чи їм за це платять? Але політик має бути відповідальніший за тих журналістів. Абсолютно правильно. Тепер у мене до вас просте питання. Коли Янукович прийшов до влади, він зробив дві речі на догоду Путіну одразу. Перше – це Харківські угоди, якщо говорити про зовнішньополітичний аспект. І друге – прийняття закону про засади зовнішньої і внутрішньої політики, в якому передбачив позаблоковий статус. Питання тепер до вас. На вашу думку, чи не прийшла пора змінити тезу в цьому законі про позаблоковий статус України? Так чи ні? Я вважаю, що зараз пора. Про будь-яких змін в будь-яких стратегічних документах ще не пройшла. Я хотів би, щоб всі зміни в стратегічних документах ухвалювалися після обрання нового президента України і у співробітництві з новим головою держави. Тому що це його функція, зовнішня, визначення стратегії, зовнішньополітичної оборони. Давайте почити, щоб це на балаган не перетворилося. І це настільки, ви, до речі, прекрасно знали мою відповідь на це питання, тому що це риторичне питання. Навіщо ви це задаєте? Юрій Сирюк, будь ласка, через 3 місяці не йде мова тільки про президентські ви, а про довгострокові парламентські не йде мова. Рада обиралася під інші повноваження, Тарас, зараз інші. Тарас, це можна зробити і після дострокових парламентських виборів, але якщо взагалі говорити про зміни в глобальних законах, потрібно... Ні, я про вибори, я не про зміни закону. Я про вибори. Ти, як людина, яка пропрацювала в Комітеті по закордонних справах української правди, ти розумієш, що це набагато краще за мене. Дуже добре розумію. Дивно. Я вже скільки часу в цій країні знаходжуся, і весь час політиків потрібно навчати речам, які вони знають краще за мене. І я не розумію, чому вони зі мною весь час знущаються. Юрій Сирютюк, ще раз. Отже, Віталію, зрозуміло, що Крим – це не самоціль і не кінцева мета. Напевно, що Крим для Росії сам по собі – це валіза без ручки, дуже проблематична. Зрозуміло, що нас, як і судетів в Чехії, чекає другий етап військово-політичної операції. Те, що ви кажете, спроба відновлення кордонів 39-го року. Принаймні спроба повернення Києва як матері городів русських, щоправда без киян, бо тут суцільні бандерівці живуть і з ними не можна будувати русський мір. От як ви і
цей політичний шлюб, асоціація з Європою нам потрібні, що ми все-таки повертаємося додому до Європи і не хочемо жити в Азії. Але як ви думаєте, як, на вашу думку, що потрібно робити всім нам, не тільки владі, щоб зашкодити, не дати дозволити провести цей другий етап цієї військово-політичної операції по анексії України? На мій превеликий жаль, тут від самої України небагато що залежить. Досить багато залежить від тих адекватних економічних заходів, які вже зараз здійснюються Сполученими Штатами і Європейським Союзом. Ми навіть собі не уявляємо усієї глибини цих заходів для майбутнього економіки Російської Федерації. Перше. Друге. Ми маємо чітко усвідомлювати, що правила гри у сучасному світі Володимир Володимирович Путін вже змінив. І як тільки почнеться, як ви кажете, новий етап цієї військово-політичної операції, всі заморожені конфлікти на пострадянському просторі цього ж дня не будуть навіть 48 годин, почнуть жити. І Росії доведеться воювати на Кавказі, з Грузією і Азербайджані, в Придністрові з Республікою Молдова. Тому що скажіть мені, чому, якщо вся російська армія йде на Одесу і Херсон з Придністров'я, чому в молдавській армії не відновити хоча б контроль над містом Бендери? Це, звичайно, не про бендерівців мова. Бандерівці. Або заява президента Алієва про Карабах. Азербайджанська армія не займалася новими військовими діями на цьому просторі, тому що завжди вірив президент Алієв в те, що в світі вже встановлений порядок, в якому заморожені конфлікти вирішуються дипломатичним шляхом. Ви вважаєте, що він зараз це вірить? Я не впевнений. До речі, ця армія цілком переоснащена і боєздатна. В принципі, ми маємо дякувати президенту Російської Федерації, що він зробив найбільшу політичну помилку в своєму житті. Якби Крим зараз був би незалежною республікою, у нас були б набагато більше проблеми, ніж є сьогодні. Якби ідея звільнення в лапках Донецьку чи Харкова полягала в тому, щоб повернути туди легітимного донецьками Віктора Федоровича, а не поставити російський прапор на міськраді, у нас були б набагато більше проблеми, ніж зараз. Щастя в тому, що ці люди роблять ці помилки. Щастя в тому, що вони щиро вірять, що це справді Росія. Щастя в тому, що вони ніяких інших книжок, окрім Ільїна, не читали. А які читали, тих не вірять. Нам ж... Це, звичайно, політичне божевілля. Але нам повезло з його рівнем. І, звичайно, з рівнем того, що вчора називалася економікою Російської Федерації. Дякую, тому що завтра це вже буде називатися інакше. Геннадій Зубко, будь ласка, до півпітра. І давайте поки подивимося ще одне відео. Багато заговорили про те, що Україні зараз треба конче відновити свій ядерний статус, від якого ми відмовилися в 94-му році, якраз впередень підписання Будапештського меморандуму, який зараз, по суті, втратив чинність. Про це говорить і позафракційний Олег Ляшко, голова радикальної партії. Давайте подивимося його заяву і поговоримо щодо взагалі ядерної зброї, за який час ми можемо її відновити. Будь ласка. Я думаю, що за 20 років, коли ми звільнились від ядерної зброї, ми нарешті поставили жирну крапку в питанні, чи правильно ми зробили, коли звільнились від ядерної зброї. Да? Бо всі 20 років ми дискутували, правильно чи неправильно зробили. Сьогодні, я думаю, хід подій показує, що це була катастрофічна помилка. Да, ми мали третє місце в світі по арсеналах ядерної зброї. Могли б скоротити, якби у нас була хоча б одна ядерна боєголовка. Я не думаю, що хтось би пішов забирати наш Крим. Я говорив з науковцями, вони стверджують, що в нас є можливість, доволі короткий термін, відновити цей статус. Є певні технологічні проблеми, які, я думаю, що ми матимемо можливість подолати. В чому небезпека того, що робить Росія? Я думаю, що ви всі чудово розумієте, що Росія не просто відкрила ящик Пандори, мається на увазі територіальних зазіхань і перемалювання кордонів за результатами Другої світової війни, за результатами Ялтинської, Тегеранської конференції. А я думаю, що Росія відкрила ядерний ящик Пандори. Адже як мінімум 20 країн у світі готові хоч завтра зробити ядерну зброю. І сьогодні вони не мають жодної застороги до того, щоб їх стримати. Ну, ось така зустріч. Це був університет Збройних сил, професорсько-викладацький склад, слухав народного депутата. Пане Геннадію, на вашу думку, чи справді зараз те, що каже Ляшко, 20 держав вже на порозі створення ядерної зброї, і зараз, після цієї анексії, їх вже ніщо не зупинить? Ви знаєте, ну, якщо рухатись до Третьої світової, то, можливо, про це потрібно обговорювати і говорити. А мені приємно зараз, що в студії вже пішов конструктивний взагалі діалог і про те, що відбувається. І що повинно відбутися, і що повинні ми зробити для того, щоб саме Україна була європейською вільною державою, а не просто незалежною. Мені дуже
приємна в тому, що ми розібрали всі моменти, які там Україна, українська влада зробила помилки. Але ви знаєте, перший головнокомандуючий України сьогодні вперше стикнувся з дійсно з військовою операцією, яка проводиться на території України. Потрібно чітко сьогодні сказати про те, що сьогодні йде військова операція. Сьогодні вона не зупинена. Сьогодні є провокації, які відбуваються у Харківській, Луганській, Донецькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях. Ми повинні розуміти всі взагалі загрози цього моменту. Це перше. По-друге, ви знаєте, тут прозвучало дуже серйозне питання до того, що повинна робити українська влада для того, щоб це упередити і взагалі, щоб мати якесь майбутнє, яке дозволить їй керувати і прем'єр-міністру, і головнокомандуючому. Ви знаєте, єдине, що може зробити Україна влада, і що дійсно буде серйозним інструментом, щоб Україна стала дійсно суб'єктом в цьому переговорному процесі, а не просто об'єктом, це заручитися підтримкою українського народу. Це те, що було взагалі і в Києві, це те, що відбувалося під час революції, це те, що відбувалося практично за часи незалежності. Якщо ми сьогодні будемо говорити про вступ в НАТО, про введення візового режиму, про речі, які сьогодні не розуміє Схід і Південь України, у нас ніколи там не буде підтримки українського народу. І це дуже серйозне питання сьогодні. Нам сьогодні потрібно чітко працювати з людьми і говорити про те, як ми бачимо сьогодні після підписання угоди, політичної частини угоди з Європейською асоціацією, як ми бачимо перехід до технічної частини, яким чином Схід України, Харків, який дуже технологічний, який сьогодні, до речі, випускає єдиний в світі танк «Аполлон», який признаний самим найкращим сьогодні зразцем бронетехніки, який сьогодні коштує найменше, а він, так сказати, потребує всі армії світу. І це дійсно план Путіна – це забрати сьогодні східну частину, де є промислові підприємства, де є наукові галузі, де є сьогодні дуже суттєво підготовлений інженерний технічний персонал і кадри, які Україні сьогодні, на жаль, з кожним роком ми втрачаємо. І саме головне, сьогодні ми повинні говорити про те, що сьогодні кожен політик, кожен журналіст, кожна людина, яка є патріотом своєї країни, повинна виступати про те, що і говорити про те, що об'єднає націю і зробить її сильнішою. Ви знаєте, сьогодні от, у нас є можливість сьогодні спілкуватися із військовими нашими, які є в Криму, і з нашими сьогодні людьми, які сьогодні йдуть до військоматів. Це теж серйозне питання. Чому? Тому що не було ніколи ні часткової мобілізації. І сьогодні ми стикнулися з тими питаннями, які взагалі не задавали про це, про те, що сьогодні, коли людина приходить до військомату і мобілізується, в неї є сьогодні, якщо вона приватний підприємець, кредити, які потрібно забезпечити, в неї сьогодні родини, які потрібно утримувати, є в неї сьогодні наймана квартира, за яку потрібно платити, і взагалі про фінансове забезпечення людини, яка сьогодні призвана в лави української армії, це мови не йде. Але це ті речі, які ми крок за кроком повинні розбирати, потрібно для себе з'ясовувати і потрібно давати чіткі відповіді. Ви знаєте, сьогодні практично Україна є дуже молодою незалежною державою. Тому що те, що відбувалося за 23 роки, це практично було, знаєте, поїдання того ресурсу, який залишився ще з радянського часу. Тому нам важливо сьогодні говорити про те, що чекає Україну після підписання угоди по європейській інтеграції. А чекає дуже прості речі, що сьогодні ми чітко визначаємо, що ми ще не готові до вступу до НАТО. В НАТО ніколи не підписував угод з країнами, які ведуть вже військові дії. Про це потрібно говорити. І ми повинні чітко з'ясувати, що можемо отримувати матеріально-технічну допомогу, але ми не можемо бути прийняті в НАТО. Ми сьогодні повинні чітко давати меседж про те, що сьогодні наші промислові підприємства будуть мати час про те, щоб перейти на той технічний взагалі регламент, який є в європейських країнах. Сьогодні вже європейські країни відкрили свої ринки для наших українських товарів. Але ми чітко показали, що ми не готові відкривати сьогодні ринок для того, щоб європейські товари в повному обсягу зайшли на Україну. Сьогодні ми чітко повинні показати людям, які є і залишилися в Криму. Знаєте, Крим для нас не територія взагалі, це український народ, який залишився на окупованій території. Це кримські татари, які сьогодні отримали статус
взагалі той, який вони чекали 23 роки, завдяки тому закону, який був прийнятий в парламенті, і чітко виписано, що по освіті, що по мові, що взагалі по підтримці кримських татар, що буде робити українські громадяни, які сьогодні, маючи сьогодні українське громадянство, не збираються його взагалі віддавати і не збираються його лишати. І ми чітко запишемо це в другому читанні в законі про окуповані території. Російські громадяни, які, я вам скажу, що будуть здавати російські паспорта, тому що вони ще під час української незалежності в Криму були вже там з російськими паспортами, і вони приїхали саме в Крим, тому що вони не хотіли жити в Росії. Вони теж будуть чекати українського громадянства. І це питання сьогодні підтримки людей. Тому сьогодні розраховується, яким чином вони будуть отримувати пенсію через заблоковані казначейські рахунки, а це серйозне для нас питання. І яким чином сьогодні ми підтримуємо наших громадян. Оці всі речі, крок за кроком, поступово вони розробляються. І якщо ви думаєте, що за 3 тижні хоч одна розвинута країна Європи могла це зробити, я в це не вірю. А Україна це робить. Дякую, пане Геннадію. Ми повернемося до розмови після нетривалої реклами. Залишайтеся на ТВ. У прямому ефірі ТВ сьогодні про головне тиждень підсумки, оскільки смс-ок, зокрема і про ядерну зброю, про яку я говорю перед рекламою. Якщо Україна не вступить до НАТО, то наш брат Каїн знищить Україну як державу. Ще варіант відновити ядерну зброю. Інший смс. Построють в Кіровоградській області завод по производству топлива для атомних станцій, знизить ціни на електроенергію і відказатися від російського газу. А излишки електроенергії продавати Росії по ціні їх газу. А далі наступний Медведєв сказав, що ми їм должны за харківські угоди, а вони нам віддадуть деньги за восстановлення Криму. Будь ласка, Александр Данковский, газета «Бизнес». Спасибо. Хоть я работаю сейчас в газете «Бизнес», но образование я получал на кафедре теоретической ядерной физики. Поэтому по поводу ядерного оружия заявление господина Ляшко – это чистой воды утопия. Еще когда я учился, один из преподавателей нам говорил примерно так. Как устроена атомная бомба, можно прочесть в любом учебнике. Но почему-то ядерный клуб насчитывает порядка 10 членов. Почему? Там вопросы не в физике, там вопросы в инженерии. Создать атомную бомбу с нуля – это очень дорого и очень долго. Равно как Украина не могла сохранять ядерное оружие без поддержки со стороны России. Атомная бомба – это не винтовочный патрон. Она пока лежит, портится. Это все, конечно, информация очень секретная, но не тайная. Попадались мне сведения, что средняя плутониевая боеголовка живет от 10 до 14 лет. Там происходит спонтан... До 10 лет. Ну вот, они есть разные. В зависимости от конструкции, Россия от того... Россия уже 15 лет не оновляет парк. Нам бы не дали держать собственное атомное оружие. У нас его в любом случае на сегодня бы не было. Равно как невозможно из нынешнего природного урана сделать даже атомное топливо для ядерных электростанций. Ну, але я знаю одну країну, принаймні претендента на входження до ядерного клубу, це Іран. Я думаю, що він тепер точно займеться цією програмою впритул. Північна Корея. Да, но с него сняли санкции недавно в обмен на его решение размыть обратно частично обогащенный уран. Причем обогащен он был у них до 20%. Это на самом деле не рыба, не мясо. Оружейный уран – это 90% обогащения. Енергетичний 3-5%. Дякую. Яніна Соколовська, будь ласка. Знаєте, я от слухаю нас, і мені здається, що ми дуже віримо словам нашого гімна, що згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Ми сидимо і чекаємо, доки вони згинуть. Люди, які приходять, експерти, до нас на круглий стіл раз на тиждень, вони кажуть про те, коли в Росії почнеться парад суверенітетів, вона розвалиться, і тоді Крим сам відійде до нас. А скільки ще років Путіну лишилося при владі? Чи 4, чи 11. А якщо 11, то на 12 вже Крим буде у нас. Цього не буде без нашої участі, бо Крим ми залякували всі ці роки. Ми йому казали, що йому може бути в Україні ще гірше, а в Росії ж гірше гіршого, і наказали, що йому в Україні може бути добре. І це треба зараз доводити всіма засобами інформаційної війни, яку Україна за 20 років не навчилася вести. Дякую. Я від себе ще одну коротку репліку. Я думаю, що для того повернення Криму в лоно України треба почекати років 50, коли через демографічні процеси більшість населення Криму становитимуть кримські татари. Звичайно, якщо вони не захочуть, якщо вони на той момент не захочуть повернути.
повернутися в Туреччину або проголосити власну незалежність. Тарас Чорний, будь ласка. З поверненням Криму це дійсно дуже довгий процес. А розвал Росії, я тільки сказав, він колись буде, але я не певний, чи я до нього доживу, і не певний, чи мої діти до нього доживуть, на жаль. Що стосується Ляшка з його атомними бомбами, ну, гратися в дитячі речі. Не обіцяю, а гарантую. Гарантую. Тобі, я твоїм дітям, твої діти навіть не буду знати, про що ми тут говоримо. Ну, дай Боже. Пане Тарасе, я коротко, добре, я, мене прибили, дуже коротко. У мене інша річ. Ми говоримо зараз про асоціацію. Зараз не з нашої вини, дійсно, з ініціативи Франції заморожена не тільки зона вільної торгівлі, а два дуже інших важливих розділи, п'ятий і шостий. Це економічна і фінансова співпраця. У нас зараз з Росією, якщо в нас війна, то, вибачте, не стратегічне партнерство, у нас будуть рватися економічні і технологічні певні зв'язки. По військово-економічному комплексу їх, очевидно, ми повинні самі рвати, інакше буде дуже серйозна проблема. Цей п'ятий і шостий розділи дуже важливі для того, щоб ті зв'язки знаходити з іншого боку, що їх безболісно створювати. Тому моя порада. От ви зараз маєте вихід, ви партія влади, ви тримаєте уряд, порадьте їм, хай вони дуже сильно це торпедують. Нехай не хочуть четверту, поки що Франція щось вводити, хай п'яту-шосту вводять. Дякую. І те, що від чого Віталій Портніков втік, а в мене питання дуже чуттєве. Ми будемо проводити дострокові парламентські вибори. Я на них не йду, відразу кажу, це не для мене. Ця влада, ця рада обиралася під інші повноваження. Те, що ми Януковича, ви пригадуєте, казали у 10-му році, він обрався під інші повноваження, і він узурпатор. Тарас, ця рада обиралась під інші. Фракція комуністів взагалі відсутня в раді. Та їх взагалі треба гнати. Ну, питання, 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 вони питання енергетична безпеці України, воно стає сьогодні номер один. І сьогодні вже дуже багато робиться для того, щоб і залучити реекспорт газу, і зробити таким чином, щоб сьогодні працювати в цьому напрямку. Але ви знаєте, що сьогодні була чи вчора заява Шульца про те, що нам потрібно дуже уважно подивитися на стосунки ЄС з Росією саме в цьому напрямку. Тому що економічні стосунки – це не питання взагалі просто введення візового режиму або спеціального режиму на кордоні. І речі це дуже серйозні, і вони повинні бути пропрацьовані. Я думаю, що в цьому напрямку ми будемо мати серйозне зрушення. Чому? Тому що на сьогоднішній день практично та частина, яка працює з фінансової сторони, і МВФ, ви знаєте, місію продовжено сьогодні до 25 числа, я думаю, що там буде знайдене рішення, по якої взагалі фінансові відносини будуть відновлені. Те, що стосується енергетики, дуже серйозне питання. Але питання в тому, що сьогодні це дуже серйозний поштовх для української економіки, для української промисловості знайти нові джерела. І я вам скажу, газ, який запропонувала Росія Україні по 268 доларів, це було взагалі питання зупинки альтернативних технологій на території Дякую. України. Дякую, Віктор Шинчак. Але одне смс зачитаю. Германія була прийнята в НАТО, коли частина її території була окупована. Мається на увазі Німецька Демократична Республіка. Віктор Шинчак. Зараз насправді велика проблема, до якої, на яку має звертати влада. Увагу, влада. Це в першу чергу повернення до своєї легітимізації. І через ці вибори, якщо зараз не відсунуться вибори, там 25 числа, вона має повернутися. Тому що, дивіться, у нас теж країна живе якимись символами, да? Коли Юлія Тимошенко, я її поважаю як політика, як людину, яка знає, що робить і прагне свої мети. Але скажіть, будь ласка, в якому статусі вона перебуває, наприклад, на засіданні РНБО? Чому вона... Шпіона, інакше не називається. З якою демагогією ви займаєтеся, Вікторе? На засіданні РНБО, на якому була пані Тимошенко, були представники всіх політичних партій. І «Удару», і «Свободи». Значить, навіщо ці питання риторичні задавати? І представники «Удару», і «Свободи». Якщо це засідання РНБО, на якому приймаються серйозні державні рішення, там, де є спеціальна перепустка, да, там люди з військовою таємницею туди мають приходити, так, з підпискою. В якому статусі вона перебувала? Це я кажу, це один із механізмів. Дякую, Вікторе, у нас мало часу. Я би хотів би відповісти більш глобально. От декілька раз піднімалося питання по легітимності, декілька раз піднімалося питання по достроковим виборам. Ви знаєте, сьогодні є в Україні можливість взагалі зробити кроки до дуже суттєвих речей. Це перше питання децентралізації влади. Це питання взагалі перегляду повноважень місцевого самоврядування, завдяки якому зараз відбувається самоорганізація по допомозі військовим частинам, відселення родин наших військових. Це ті повноваження, які ми повинні віддати. І саме тому, що
ми повинні війти не те, що до 25 травня в новий закон по повноваженням обласних рад, можливості створення виконкомів, залишення за облдержадміністраціями тільки контрольних функцій, а ні в якому разі фінансових або розпорядних. І таким чином ця Верховна Рада, яка є, повинна підготувати новий проєкт Конституції, по якому вже зайде новий парламент, який отримує легітимізацію і буде працювати в нових умовах. Це дуже серйозні речі, які повинні відбутися в Україні. Дякую, пане Геннадій. Будь ласка, займіть своє місце в студії. Запрошую Володимира Цибулька до пюпітра, поки ви йдете. Дивимося Германа Ван Ромпея, президента Єврокомісії. Він каже про важливість відносин між Україною та ЄС та подальше підписання і економічного блоку угоди між Україною та ЄС про асоціацію. Цей жест символізує ту важливість, яку обидві сторони надають цим відносинам, і наше спільне бажання їх посилити. Він визнає прагнення українського народу жити в країні, яка керується цінностями демократії і верховенства закону, і де всі громадяни відчувають на собі економічне процвітання країни. Він визнає прагнення народу до гідного європейського життя. Минулого листопада відмова від підписання угоди про асоціацію з ЄС викликала народне повстання, політичний і культурний суп. Ми вшановуємо тих, хто віддав життя в боротьбі за свободу, і підтримуємо усіх тих, хто сьогодні прагне побудувати відкриту і вільну Україну. Нині ми укладаємо політичну частину угоди. Це демонструє нашу незмінну підтримку того курсу, який мужньо обрав український народ. Але це тільки початок. Ми очікуємо найближчим часом підписати інші частини угоди, а зокрема і економічні положення. І разом з політичними вони утворять єдиний документ. Ну ось так, Герман Ван Ромпей. Пане Володимире, сьогодні виповнюється рівно 4 місяці з того дня, коли тодішній голова Кабінету міністрів Микола Азаров заявив про те, що Кабмін призупиняє підготовку до підписання угоди про асоціацію з ЄС. Якби тоді, 28 листопада, президент Янукович поставив би такий підпис під цією угодою, що б ми мали би на сьогоднішній день, на вашу думку? Можна спрогнозувати чи змоделювати? Ми б мали живих людей, яких ми зараз називаємо Небесна Сотня. Це перше. Друге. Ми б мали велику надію на реформу країни. Тобто ми втратили час, і головним завданням імперських сил було завжди водити Україну по колу. Аби вона весь час ходила, втрачала енергію спротиву і вичерпувала, скажімо, потенціал до реформ. Насправді сьогодні дуже символічний день. Сьогодні Всесвітній день поезії. І оскільки українська політика доволі справа романтична, як ми бачимо, коли українці готові за свої права йти на підкулі з дерев'яними щитами, це день великої надії. Я вважаю, що з підписанням цієї угоди, саме політичної, почався другий етап до розвалу Радянського Союзу. Тому що Радянський Союз, доки Росія в форматі радянської Росії існує досі, доки там реінкарнований радянський світогляд і КГБ-кратія, доти Росія буде загрозою цілого світу. Просто коли українці говорили про загрозу для світу з боку Росії, на нас подивлялись зверхньо і похлопували по плечу і казали, так в Росії ж ринкова економіка. Але ринкова економіка і КГБ-кратія чи рашизм, те, що називається тепер рашизм, це абсолютно різні речі. Але ми на сьогоднішній день в чому перемогли? В тому, що цивілізована поведінка українців в цьому протистоянні зробила союзниками нашими весь цивілізований світ. Тобто, якби ми зробили кілька помилок, весь інформаційний ресурс Російської імперії недорозвалений змішав би нас із просто. І частина цивілізованого світу засумнівалася б в наших чистих намірах. На сьогоднішній день ми з підписанням цієї угоди маємо моральну перемогу, першу моральну перемогу. Але в нас, окрім чітко вираженого зовнішнього ворога, є виклик номер один. Це президентська кампанія. І є страх, що президентську кампанію переведуть в черговий етап протистояння не політичних груп, а регіональних еліт. І ми потім потрапляємо в наступний етап децентралізації України. Хоча всі превентивні кроки, раціональні цілком, нова влада зробила. Тобто децентралізація влади запропонована,
регіональним елітам. Я сьогодні спостерігав, чув заяви Луганської обласної ради, і, в принципі, крім російської другої державної, нічим крити. Нема що пред'явити Києву, запропонувати. Тобто, мовне питання вичерпається само по собі. Але нам дуже важливо, щоб в ході виборчої кампанії, перше, ми не допустили зриву цієї виборчої кампанії, бо є кілька закладок. Дивіться, в нас більше половини членів ЦВК, в них їхні повноваження завершуються 1 червня. Значить, нам треба зараз демократичним силам в Україні подумати, як би за останні 2 тижні перед виборами зробити однотурові вибори. Подивитися, хто справді рейтинговий кандидат, і спокійно потиснути руки, поділити на маршруті портфелі і сказати. Це про яку країну, Володя? Це я не знаю, а яка це країна, в якій це пропонується? Це не про Україну, я так розумію. Ні. Ми зараз заряджені на конкурентність і на боротьбу ідей. Але як би зовнішні виклики не приперли нас до стінки. Дякую, про зовнішні виклики, а також про те, в якій країні ми живемо. Після реклами вона буде нетривало залишатися на ТВ. Продовжуємо на ТВ. Сьогодні про головне тиждень підсумки. Володимир Цибулько з такою новаторською ідеєю проводити вибори президента в один тур. Чому? Дуже коротко прошу. Я маю на увазі, має бути консолідована позиція демократичних сил. Питання не йдеться про те, що змінити виборче законодавство. Взагалі, в ході цієї виборчої кампанії треба накласти певний табу на теми, які розривають Україну. Якщо хтось із кандидатів буде вилазити і рвати Україну на клоччя в черговий раз, треба просто знаходити механізми, як позбутися таких кандидатів. Тобто я розумію правильно, що аби демократичний кандидат від демократичного сектору переміг просто в першому турі, просто тоді в першому турі, аби була консолідована. Нам в ході виборчої кампанії треба визначити найрейтинговішого кандидата і зробити консолідовану позицію від цих демократів. Один, і щоб був записано в Конституції його прізвище. Ні, все одно. Її прізвище. Повірте мені, кількість фріків, яка з'явиться в виборчій кампанії, буде безмірна. По-друге, в нас з'явилось багато нових політичних сил, які будуть апробувати себе на перспективу на парламентську кампанію. Так, ніхто особливо не поспішає себе апробувати. Мала кількість. Є кілька дійсно фриків типу Кузьміна, там Ляшко десь ще буде, там з'явиться, може Добкін, може не з'явиться, все. Кампанія набирає більш-менш нормальний вигляд і для нас приятливо, тому що представники тої сторони колишньої влади сьогодні десь далеко на 4-му місці і серйозно не вплинуть. Я не бачу, що серед 3, навіть серед 4 кандидатів когось, хто сьогодні може реграти чистко на регіональному факторі. Я не бачу, щоб сьогодні міг ризикнути. Хтось каже, я знаю, хто може ризикнути, але народ його за це обсадить. Ми пережили стільки, що після цього спроба грати на розколі буде дістане дуже болісно. Остання тільки фраза, я ще раз на неї повторююся, мені здається, що для того, щоб влада і суспільство відчули себе якась поєднаність, дострокові парламентські вибори на осінь необхідні. Зміна до Конституції в 2 етапи, 2 сесії, якраз до цього вкладається жовтень місяць. Все. Парламентські вибори нам необхідні для легітимації нової редакції Конституції. Вона в силу вступить тільки з обранням нового складу. Дякую, пане Володимире. Будь ласка, займіть своє місце. Послухаємо ще Арсенія Яценюка. Ось остання інформація з Брюсселя. Він заявив про те, що Україна отримає макрофінансову допомогу від Європейського Союзу в розмірі 1,6 мільярдів євро вже до кінця квітня, початку травня. Ну і ще думка Арсенія Яценюка про важливість підписання асоціації з Євросоюзом. Будь ласка, прем'єр-міністр України. Це надзвичайно важливий крок, але перший крок для того, щоб Україна стала повноправним членом Європейського Союзу. З усвідомленням того, що перед нами стоять неймовірні виклики. І треба тепер дуже важкою працею дійсно принести зміни в Україну, щоб українці відчули, що життя зміниться на краще, що в Україні будуть незалежні суди, що в Україні буде подолана корупція, що в Україні з'являться робочі місця. І я усвідомлюю, що в сьогоднішніх економічних і політичних умовах нам треба зараз берегти країну. І саме тому я не обіцяю покращення ні сьогодні, ні завтра. Але ми знаємо, що завдяки цій угоді
післязавтра у нас буде європейське майбутнє. Ну, ось дай Бог, щоб було справді наше європейське майбутнє. Про ризики і виклики України я прошу обговорити в нашому фінальному слові. Але перед тим, як вам його надати, Анастасія Рава, будь ласка, про найцікавіші смски та повідомлення. Скажу, що в нас просто зламався сьогодні лічильник, який рахує ваші голоси. Ми обов'язково повідомимо результати нашого опитування в понеділок о 20-й в нашій щоденній програмі. Сьогодні про головне. А зараз тобі, Настю, слово. Дякую, Ігоре. І почну з такої веселої новини. Це на сайті телеканалу Дощ. Вона щойно з'явилася про те, що прем'єр-міністр канадської провінції Саскачван пропонує заборонити у магазинах провінції російську горілку на знак протесту проти політики Росії щодо України. Це єдиний товар, який продається, крім газу. І декілька смс-ок зачитаю. Україна – це єдине тіло, коли кусок відриває, то дуже боляче і кровоточить. До окупації считал нейтралітет. Тепер є сената однозначна. Москалі понімають тільки один язик – язик сили. Нейтралітет з ядерною зброєю. Будь-який блок вимагає якісь поступки та жертви. Будемо залежати невідомо від кого, а так сильні і незалежні. Господи, да когда же ти вже пошлеш в Україну правительство, достойне свого народу? Парадокс. Увесь світ проти Росії, а пів України – за. Когда Америка і Англія включать совість і вместе з НАТО поможуть нам освободить Крим? Ну, таке риторичне питання на останок. Ну, а я після цього риторичного запитання згадав анекдот старий про новий російський автомобіль, який має дві педалі. Одна педаль – газ, а друга педаль – це нафта. Друзі, фінальна репліка, будь ласка, коротко. Тарас Чорнил. Знаєте, уряд добрі речі декорує, і можна побудувати. Дуже хочеться, щоб ті речі були виконані, і щоб не було на підсумку тільки одна виконана обіцянка, що я вам обіцяю, що зараз буде гірше, а всі інші забудуться. Щодо децентралізації, я 12 років пробував в Раді, вже 2 роки після. Знаєте, я це чую від кожної політичної сили, яка опиняється в опозиції, або в якої виникають якісь проблеми. Мусите це зробити. Не зробите цього. Децентралізація відбудеться по факту методами сепаратизму. На превеликий жаль, це вже ми бачимо. Геннадій Зубко, будь ласка. Да, я б хотів би додати, що саме механізм вже запущений по децентралізації. Якщо ви бачите, як відбувається взагалі призначення голів облдержадміністрації, які приїжджають, їх не сприймають, і вони уїжджають від тіля. Тільки не говоріть про голів. Львові про це не говоріть. І ще десь. Але питання в тому, що ви почуєте про те, що сьогодні цей процес вже запущений самим українським народом. Це не питання взагалі влади. Ви повинні тільки за це де-факто підтвердити законом про надання додаткових повноважень. Це перше. А по-друге, я б хотів би дійсно підтримати Арсенія Яценюка. Ключовий меседж – це зберегти країну, звернутися до всіх кандидатів в президенти, які будуть зараз балотуватися. І саме цей меседж вони повинні привести, що зберегти країну ні в коїм разі не шукати можливості поділити ще раз людей і здобути свій електорат. Дякую. Юрій Сорочук. Я хотів би сказати, що ми живемо в моментах, коли ми перезасновуємо країну під час військової окупації. І тому потреба докорінних глибоких реформ супроводжується військовою анексією, і це ускладнює процес. Але коли ми під час революції говорили, що нашим рецептом є мирний до зубів озброєний протест, то зараз ми так само маємо бути мирною до зубів озброєною країною. Ми мусимо остаточно поставити хрест на совєтській окупації, на наших зв'язках з Совєтською імперією. Так, це буде економічно болісно. Але це пережили країни Балтії, це пережила Грузія і вижили, і стали міцнішими. Ми мусимо через це пройти. Так, будуть економічні втрати. Так, Росія буде давити. Так, ми втратимо той ринок. Це даність. Або ми знову повертаємося і стаємо окупованою частиною, або ми мусимо терпіти і рухатися в інший бік. Ми остання країна в Європі, далі йде Азія, маємо мирно дружити з російською країною, але залишатися в європейському просторі. Дякую, Володимир Соболько. Насправді, Юрку, коли ти говориш про те, що країни Балтії, порти Балтії терплять зараз за Україну. Тобто вони заблоковані зараз і... Той, я говорив про розвал Радянського Союзу, він починає, новий етап його почався. З чим нас і привітають? Віктор Мищук, будь ласка. Колись така бідна людина звернулася до Господа Бога і каже, от не хочу я бути бідною, хочу багатою, допоможи мені. І сидить день, чекає, два чекає, потім знову звертається, третій раз звертається, потім нарешті Господь Бог до нього звертається. Ну ти хоч лотерейний квиток, то купи. Отак ми зараз стосовно Криму і стосовно Росії все сподіваємося, що
світ нам допоможе. Він і так допомагає, але він каже, ну ви хоч лотерейний квиток то купіть, ви хоч закон про цей статус скасуйте, ви хоч візи введіть, ви хоч щось почніть, ви хоч щось почніть. Ну ми не можемо не купувати газ, у нас немає альтернативи. Але закон, який буде обов'язковий до виконання, хто би не був обраний президентом України, ми можемо зараз змінити. Дякую. Олександр Даньковський, будь ласка. Сейчас меня назовут российским агентом, тем более только я здесь говорю по-русски. В этой стране около половины электроэнергии производится на атомных электростанциях. Весь топливный цикл, связанный с атомными электростанциями, жестко завязан на Россию. Я не знаю, что с этим делать, но с этим, если мы действительно хотим с Россией выстраивать, скажем так, иные отношения, с этим что-то делать надо. О газе здесь уже говорили. Виктор Шинчак, будь ласка. Нет. Очень долго. Ничего не долго. Вони вже працювали в Україні, вони опробовані, і вони прекрасно працюють. Готові є там. Доречною цитатою, мені здається, на закінчення от є слова Данила Яневського, відомого журналіста і телевізійника, який написав у Фейсбуці, що відповіді вільних та відповідальних громадян, патріотів, державників України має бути не війна, а створення ефективної, модерної правової держави, яка служитиме, захищатиме, оберігатиме український народ всіх національностей та віросподівань та сприятиме його безпечному, продуктивному розвитку. Ну, Данилу Яневському легко казати, він постійно проживає в Сполучених Штатах. Але тим не менше тут додати немає. Він має вид на проживання в США. Яніна Соколовська, будь ласка. Знаєте, доки ми розмовляємо про зовнішню агресію, про війну і про все інше, ми, по-перше, діємо вже у відповідь, а не на попередження, а по-друге, ми втрачаємо внутрішню ситуацію. Ось, наприклад, у Верховній Раді зареєстровано дуже цікавий законопроект про превентивне затримання, яке дозволяє заарештовувати людей на півроку без суда і слідства, а потім перед ними вибачатися, якщо слідства не буде і суд нічого не підтвердить. Друге, ми маємо пам'ятати, що вже в цю неділю молодь, студенти збирають Майдан, як вони пишуть, 3.0, який направлений проти нині діючої влади. І ми отримуємо і внутрішню нестабільність, і зовнішню також. Дякую. Ну і на сам кінець Віталій Портніков, будь ласка. Я із солідарності з Олександром закінчу наш розговор по-русски. Будь ласка. Як єврей, я з дитинства читав книги, посвящені історії государства Ізраїль. И всегда гордился тем, как евреи восстанавливали свое государство. Всегда гордился маем 1948 года. Я никогда не думал, что я доживу до этого мая 1948 года в стране, в которой я родился. И с одной стороны, мне радостно, что в мае 1948 года еще не было телевидения, потому что события в Израиле тогда, может быть, развивались бы по другой траектории, с другой, так сказать, окантовкой. А с другой стороны, я радуюсь тому, что у украинцев, в отличие от израильтян в 1948 году, куда больше людей, патриотов, готовых бороться численно больше, куда больше территории и куда больше сегодня международной поддержки, чем было тогда у молодого еврейского государства. Именно поэтому я уверен, что Украина, как новый Израиль Европы, свою историческую миссию исполнит. В украинский народ я верю. И никакие провокаторы, и никакие империалисты, и никакие шовинисты не помешают ему стать тем народом, который построит демократическое европейское государство на этой земле. Механизм это уже запущен. Нужно просто работать. Ну, а я від себе додам, що я теж дуже сподіваюся, що Україна справді навчиться в державі Ізраїль, держави Ізраїль, як відстоювати свою національну незалежність та соборність. Дякую. Це було сьогодні про головне тиждень підсумки. Зустрінемося з вами у великому форматі наступної п'ятниці о 20.00. З вами був Єгор Чичерин. До нових понеділок. Наша щоденна програма. Сьогодні про головне. Дивіться TVI. Всім до побачення. Всім дякую.